Пані Ларисо, можемо починати. Так. Доброго дня, шановні пані і панове. Вас вітає Український інститут національної пам'яті. Сьогодні у нас круглий стіл, науковий круглий стіл на тему Андрій Мельник «Історія, пам'ять, спадщина». Це науковий захід, який ми присвячуємо 130-й річниці від дня народження Андрія Мельника, людини дуже відомої в колі людей, які досліджують ХХ століття, які цікавляться Другою світовою війною, людьми, які цікавляться питаннями українського визвольного руху. Власне, ця онлайн-дискусія, вона організована нашим інститутом з метою такого панорамного, різнобічного погляду на життя, діяльність, переконання Андрія Мельника, бо він людина з одного боку легендарна, багатьма знана, визнана багатьма борцем за незалежність України в ХХ столітті. З іншого боку, часто звинувачена у різних справах, в тому числі у співпраці з нацистським військово-політичним керівництвом. І це така спроба розібратися, який же він Андрій Мельник, як історична постать, який його життєвий шлях, які його погляди, власне, яка була організація, яку він очолював. Ось ми хотіли б обговорити такі теми, як постать Андрія Мельника в українській та закордонній біографістиці. Наші, зокрема, багато експертів відзначають, що до сих пір наукової такої якісної, ґрунтовної біографії цілісної Мельника бракує. Далі ми б хотіли підняти питання про участь Андрія Мельника в діяльності і життя Андрія Мельника в роки Першої світової війни, Української революції 17-21 років, поговорити про українську військову організацію, організацію українських націоналістів, про його стосунки з Коновальцем, тобто Мельник 20-30 роки, торкнутися питання реляцій Мельника-Бандери, поговорити про Мельника і мельниківців під час Другої світової війни, які погляди, впливи, хто був союзником, хто не був, які контроверсійні питання, де виникають звинувачення на адресу УНМ, де виникають звинувачення на його адресу, що відповідає дійсності, що не відповідає, і також поговорити про його життя в повоєнні роки, зокрема торкнутися теми пошуку компромісу для об'єднання українських груп на імміграції. Значить, у нас сьогодні зібралися експерти, люди, які досліджують Андрія Мельника, люди знані в Україні і не тільки в Україні. Ось одразу хочу сказати, що проговорити, що одним з ініціаторів круглого столу був Центр дослідження міжетнічних відносин Східної Європи, але під час підготовки до круглого столу, узгодження дати, часу, спікерів, наші партнери, ініціатори, співініціатори вирішили відмовитися від такого ж багатостороннього формату і зосередитись з якихось їм остаточно тільки їм відомих причин на більш вузькій темі. Таким чином у нас відбувається одночасно два круглі столи, на посилання, знову ж таки, на круглий стіл, який проводить Центр дослідження міжетнічних відносин, де бере участь Юрій Радченко, Карл Берхоф і Андрій Усач, ми теж даємо, але також до нас приєднається один з учасників того круглого столу, первинно задуманого, це Марек Войнар, ось з Інституту політичних досліджень Польської академії наук. В будь-якому разі, наша задача багатогранно подивитися на події, і в записі цьому, і в матеріалі про ньому буде посилання на обидва круглі столи, і всі бажаючі зможуть побачити. Наші ж герої сьогоднішнього дня – це Юрій Шаповал, з Інституту політичних і етнонаціональних досліджень Національної академії наук, пан Михайло Ковальчук, Інститут української археографії та джерелознавства імені Грушевського,
Національної академії наук, пані Ганна Сіронська з Львівського державного університету внутрішніх справ, пан Микола Посівнич з Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича, пан Сергій Кот з Інституту історії України Національної академії наук, а також пан Марек Войнар, якого я вже згадував, з Інституту політичних досліджень Польської академії наук. Ми будемо раді відповісти на питання наших глядачів, читачів. Ось, і я би хотів запросити до слова нашого першого спікера, пана Михайла Ковальчука, який би розповів нам про Андрія Мельника у армії УНР 17-29 років. Попросив би дотримуватися регламенту 10, максимум 12 хвилин на доповідь. Всіх би просив учасників ставити після завершення доповіді питання, якщо у вас вони будуть виникати, і теж питання ставити недовго і відповідати теж на питання максимум там в межах 2 хвилин. Тому ідеальна доповідь 10 хвилин, ідеальна відповідь на питання до 2 хвилин, щоб ми встигли за 2 години. Все, всім, будь ласка, натхнення, і прошу до слова пана Михайла Ковальчука. Дякую і вітаю ще раз, шановні колеги, шановні слухачі, глядачі. Ну, власне кажучи, Мельник – це, безумовно, людина багатьох епох, але, тим не менше, саме перші визвольні змагання, вони принесли йому славу постаті діяча, так мовити, національного масштабу. Ну, власне кажучи, нагадаю на всяк випадок, що в 1917 році Андрію Мельнику 27 років, він уже на цей час був активним діячем Українського національного руху в Галичині. В 1914 році, коли почалася Перша світова війна, він став старшиною легіону українських січових стрільців, потрапив в 1916 році до російського полону і там провів трохи більше року. Ну, власне кажучи, одразу, як тільки почалася революція, Українська революція на Дніпрянщині, і Андрій Мельник, і інші старшини січовики, які перебували разом з ним в полоні, вони виношували постійно різні плани про те, щоб повернутися, вирушити до України, долучитися якось, включитись до процесів, які там відбувалися. Але зрозуміло, що російська влада на це пристати не могла, і лише наприкінці 1917 року, коли, ну, власне кажучи, російська адміністрація як така просто розвалилась, остаточно перестала існувати, у цих людей з'явилась можливість здійснити втечу і дістатись до Києва. І таким чином Андрій Мельник з табору для полонених поблизу Царицина в січні 1918 року опиняється в місті Києва. Там він зголошується на службу до українського війська. Ну, власне кажучи, так і починається його служба в армії УНР, яку варто поділити на умовні 2 етапи. Перший з цих етапів нерозривно пов'язаний з військовим формуванням київських січових стрільців. Тому що одразу практично після прибуття Андрій Мельник призначений помічником командира курення січових стрільців, Галицько-Буковинського курення січових стрільців, як він спочатку називався, Євгена Коновальця. Ну і, власне кажучи, також, мабуть, нагадаю на всякий випадок, що цей військовий підрозділ був сформований в Києві наприкінці 17-го року з уродженців Західної України. Спочатку він планувалося вжити його для боротьби проти ймовірних польських зазіхань на Західну Україну. Але коли почалася війна з радянською Росією, то цей підрозділ включився також в бойові дії на Східному фронті і взяв активну участь в них. Ну і, власне кажучи, Андрій Мельник у подальші місяці повністю розділив весь бойовий шлях січових стрільців. Це і, якщо так зовсім коротко, це і бої з придушення більшовицького повстання в Києві, це епопея відступу на Волинь разом з українським урядом, це потім повернення до Києва, бої в передмісті, визволення української столиці вже наприкінці лютого, на початку березня 1918 року. Ну, власне кажучи, січові стрільці на той час, уже після повернення до Києва з курення, тобто говорячи мовою сучасного батальйону, вони були розгорнуті в полк, який залишився в Києві фактично як гвардія українського уряду, як одне з найбільш боєздатних військових формувань. Аж до того часу, поки під час протигетьманського перевороту полк січових стрільців не був роззброєний німцями, як ми знаємо. Ну, про цей такий його етап його діяльності Андрія Мельника залишилось доволі влучно охарактеризували деякі інші учасники тих подій, організатори січових стрільців.
які констатували те, що хоча командиром беззмінним січових стрільців був Євген Коновалець, але між ним та його помічником Андрієм Мельником існувало таке певний розподіл, можна сказати, повноважень свого роду, тому що Коновалець залишав за собою загальне керівництво, загальне командування. Як би сказали сьогодні, зв'язки з громадськістю, так, до певної міри. А Андрій Мельник залишив, на його плечі лягла вся практична, конкретна, оця рутинна військово-організаційна робота. Тобто вирішення питань там матеріального забезпечення, вишколу, набору, організаційні якісь моменти. Все це лягло на плечі Андрія Мельника. І оцей розподіл праці, який встановився вже в ці місяці між двома воєначальниками, практично можна сказати, що він зберігався і надалі, коли доля зводила їх разом в лавах січових стрільців до самого кінця служби в армії УНР. Часто кажуть, що армія повинна бути поза політикою, але в охопленій революцією країні це, звичайно, дуже важко цього правила дотриматися. І, звичайно, що січовики не залишались поза політикою, вони втягнулися, і їхні командири також, і Євген Коновалець, і Андрій Мельник, вони втягнулись в ці політичні процеси, які відбувалися на Дніпрянській Україні. І тому, коли гетьманська влада розформувала полк січових стрільців, і Євген Коновалець, і його помічник Андрій Мельник, вони залишились в Києві, залишились в Україні, вони брали участь в різних політичних процесах, пов'язаних в першу чергу з національною опозицією до гетьмана Скоропадського. А потім, коли в серпні 1918 року було відновлено наказом гетьмана Скоропадського військово формацію січових стрільців, то все, власне, повернулося десь, так мовити, на круги своя. Євген Коновалець став командиром загону січових стрільців, його помічником став Андрій Мельник. Місцем формування стала Біла Церква на Київщині, і саме в цьому місці упродовж кількох наступних місяців фактично відновилася та збройна сила, яка була найбільш надійним захистом Центральної Ради в свій час, і тепер також ця частина дуже швидко стала однією з найбільш боєздатних частин вже нової української армії. Функції Андрія Мельника в цей час вони вже виходили дещо за межі організаційної роботи в межах полку. Він увійшов в жовтні 18 року до складу таємного підпільного революційного штабу, який відповідав за підготовку повстання проти гетьмана Скоропадського. І коли останній приголосив грамоту про федерацію з майбутньою більшовицькою Росією, то, власне кажучи, якраз Андрій Мельник став одним з активних організаторів і учасників проти гетьманського повстання. Січові стрільці дуже швидко в ході бойових дій проти гетьманських військ вони були розгорнуті спочатку в бригаду, потім в дивізію. І коли Коновалець прийняв командування об'єднаними силами повстанців під Києвом, так званим осадним корпусом, то Андрій Мельник уже перебрав від нього посаду командира, власне, дивізії січових стрільців. Тут треба сказати, що його заслуга в тих подіях була, звичайно, дуже значною. Це визнала і директорія, тому що Андрію Мельнику поряд з Євгеном Коновальцем, з Болбочаном, також було присвоєно військове звання отамана. Це саме за ту роль, яку він зіграв в організації, підготовці організації і здійсненні проти гетьманського повстання. Авторитет Андрія Мельника на цей час також був доволі високим. Про це, зокрема, свідчить те, що коли в січні 19-го року в умовах такої абсолютно страшної політичної кризи, коли серед різних орієнтацій було дуже важко визначитись, якого курсу триматися українському урядові, серед керівництва січових стрільців виник такий план, така пропозиція, така ідея запровадити на якийсь певний час військову диктатуру як більш ефективний уряд в тих умовах, які тоді склалися. І, зокрема, керівництво січовиків, Стрілецька рада бачила учасником такої диктатури, такого триумвірату і Андрія Мельника. За початковим планом цей триумвірат мав складатися з Симона Петлюри, Євгена Коновальця і Андрія Мельника. Але з цього плану не вийшло нічого, тому що, як сказав тоді Петлюра, для військової диктатури потрібне військо, а з військом тоді були великі проблеми, окрім, звичайно, січових стрільців, які фактично в той час, на початку 19-го року, були найбільш боєздатним військовим з'єднанням армії Української Народної Республіки. Андрій Мельник в 20-х числах січня був призначений начальником Генерального штабу Збройних сил Української Народної Республіки. І тут починається інший, вже другий етап його військової служби в армії УНР. Власне кажучи, військовий міністр генерал Греков, який призначив Мельника на цю посаду, він не робив в спогадах потім секрету, чому він призначив його на таку посаду. Звичайно,
Мельник був занадто молодим офіцером, йому бракувало досвіду, який був потрібен для того, щоб обіймати таку посаду, це очевидно. Але Греков потім в спогадах писав, що він таким чином хотів отримати лояльність січових стрільців, хотів бути впевненим, що вони будуть виконувати накази, якщо ось, значить, на верхівці військової влади буде їхній представник, ну і так далі. Навіть не близько, більше 4 місяців Андрій Мельник очолює Генеральний штаб Збройних сил Української Народної Республіки. Причому на якомусь етапі з цієї структури було виділено, ну, фактично це орган, до якої перейшло керівництво військовими операціями, це штаб дієвої армії УНР, який Мельник, власне, і очолював. Ну, треба тут сказати, що це був надзвичайно такий критичний час, тому що в цей час уже червоні підійшли до Києва, здобули його. Фактично правобережна Україна стала ареною бойових подій. Армія УНР намагалася перейти з відступу в контрнаступ. Тобто це практично на всіх напрямках велися безнастанні бойові дії. До честі Мельника, треба сказати, що він не належав до числа тих людей, яким ну, такий стрімкий кар'єрний зріст викликав в них, так би мовити, запаморочення від успіхів, які починали якось там перетягувати на себе відповідальність, конфліктувати з підлеглими, конфліктувати з начальниками. Андрій Мельник, можна сказати, що всю свою працю на чолі Генерального штабу, а потім штабу армії УНР, він вбачав в тому, щоб забезпечити функціонування ось цього військового апарату. Ну, власне кажучи, так як він робив на іншій посаді, але ну, по характеру це дуже схоже, коли він служив в лавах січових стрільців. Ну, власне, навіть більше, треба сказати, що був такий момент, коли наприкінці березня 2019 року наказний отаман армії УНР генерал Греков подав відставку через розбіжності з Петлюрою, і наказом Петлюри Мельник був призначений тимчасово виконуючим обов'язки наказного отамана. Наказний отаман – це головнокомандувач. Ну, якщо проводити аналогію, от вище нього був тільки Петлюра, він головний отаман, тобто верховний головнокомандувач, а далі наступна посада – це наказний отаман. Це фактично головнокомандувач армії УНР. Близько 3 тижнів Мельник обіймав цю посаду, але на цей час вже, звичайно, становище армії УНР воно дуже швидко стало катастрофічним. Ну, не його провина в тому, що війська були змушені на всіх напрямках бойових дій перейти до оборони, тому що сили більшовиків, звичайно, на цей момент вже були занадто великими. В травні 2019 року в армії УНР розпочинається реорганізація, посаду начальника штабу обіймає Василь Тютюник, а Мельник на якийсь час повертається до групи січових стрільців. Він обіймає там стару посаду свою, вже йому добре знайому, помічник командувача групи Євгена Коновальця. Це якраз час Проскурівської операції, успішний контрнаступ армії УНР, а потім вже навіть наступ об'єднаних українських армій проти більшовиків, а потім і проти білогвардійців. Ну, треба сказати, що коли групу січових стрільців перекидають з Волині вже на новий Білогвардійський фронт Денікінський на Поділля, то Андрій Мельник залишається в Староконстантинові доглядати за роботою демаркаційної смуги, яка в той час утворилася між українськими військами та польською армією. Що було далі, ми всі знаємо. Це страшна катастрофа, трикутник смерті. В цей час, в останні дні 2019 року, Андрій Мельник повертається в розпорядження Генерального штабу армії УНР, штабу дієвої армії. Ну і, власне кажучи, разом з працівниками штабу армії він опиняється в польському полоні. Він інтернований польськими військами наприкінці грудня 2019 року в місті Рівному. Це була небачена абсолютно воєнно-політична катастрофа, коли армія УНР втратила фактично контроль над територією, була змушена вирушити в перший зимовий похід, а значна частина, багато тисяч українських вояків і старшин, вони залишились інтерновані в польських таборах, ну або просто будь-де, там, де їх застали польські військові частини. І тут якраз знадобився в цих умовах знову військово-організаторський хист Андрія Мельника, тому що йому військове міністерство УНР доручає нагляд, інспекцію місць інтернування українських вояків в Рівному, в Кам'янці-Подільську, в Луцьку, де, до речі, інтерновані були січовики на чолі з Євгеном Коновальцем. І Андрій Мельник в цей час, він займається тим, чим займався завжди, він займається якимись організаційними моментами, він передає кошти, він дбає про налагодження побуту інтернованих українських вояків і старшин, що в тих умовах мало, просто надзвичайно важливе значення. Далі, як ми також знаємо, переговори уряду УНР з Польщею.
Звичайно, що Андрій Мельник, як і багато інших галичан в лавах армії УНР, вони цим переговорам не співчували. Вони, ну скажімо так, викликали дуже у них стриману реакцію. І саме тому Петлюра, очевидно, це розумів, і Петлюра переводить ну, багатьох з галичан на військово-дипломатичну роботу. От, зокрема, Андрій Мельник навесні 1920 року отримує призначення військовим агентом УНР в Празі. Ну, агент це означає сучасною мовою, це аташе. Там в Празі Андрій Мельник отримав завдання допомагати Євгену Коновальцю та його найближчим соратникам, які також виїхали до Чехословаччини, допомагати їм в спробах організувати з українських полонених, з українських бранців. Ну, власне кажучи, це були галицькі частини, які свого часу відступили в 19-му році на територію Чехословаччини, були там інтерновані, і от з них належало створити українську військову частину, яку можна було б якось перекинути на Надніпрянську Україну. Ну, але дуже швидко зрозуміло стало, що з цього, на жаль, нічого не вийшло, тому що і через протидію диктатора з УНР Петрушевича, який вважав, що ці частини мають підлягати йому, ну, через небажання самих вояків кудись їхати на якісь далекі там фронти, і через те, що ну, польська влада також була не в захваті отримати на території України галицьку військову частину. На цей час, до кінця літа 2020 року, також стало зрозуміло, що Варшавська угода фактично ну, себе не виправдала, тому що армії УНР, на жаль, не вдалося закріпитися на українській території з допомогою поляків. Навпаки, армія УНР була змушена відступати з Надніпрянщини до Галичини. Звичайно, що це в очах багатьох уродженців Західної України, які залишалися в цей час в армії УНР, це, ну, скажімо так, остаточно дискредитував союз з поляками, і в цей час багато з них залишають військову службу в армії УНР. Ціла група, ну, значний доволі контингент галичан, які ще були в армії УНР, в лавах там 5-ї дивізії, вони залишають армію УНР. Деякі галичани також подають прохання про відставку, і, власне кажучи, Андрій Мельник, ну, також не став винятком. Наприкінці серпня 1920 року він звільняється з лав армії УНР, залишає військову службу. Далі починаються його ну, період еміграції у Відні, починаються шляхи, пошуки якихось нових форм, нових форматів продовження збройної боротьби, і в тому числі попереду це участь в українській військовій організації. Ну, але якщо це, я так думаю, вже стане предметом, темою для розповіді наступних доповідачів. Дякую вам дуже, пане Михайле. Чи є запитання до доповідача? Прошу, бажаючи. Пан Юрій Шаповал, прошу, мікрофончик. Я хотів би Михайла запитати про таку річ, бо я про це буду говорити частково. Що з його точки зору заважає створити повноцінну біографію Андрія Мельника? Що стоїть на заваді? Я не кажу там про інших персонажів, яких я буду згадувати. А от що саме тут, з вашої точки зору, чого бракує, що перешкоджає створенню такої нормальної, реалістичної біографії Мельника? Дякую за запитання. Ну що ж, скажу те, що думаю, перешкоджає те ж саме, що заважає написати нормальну повноцінну біографію і Євгена Коновальця, і Василя Тютюнника, і інших багатьох діячів, учасників Української революції, визвольних змагань, борців там за незалежність України в лавах ООН. У нас до цього часу за 30 років не те, що Андрій Мельник, навіть Євген Коновалець, ну фактично так комплексно його біографія досі не була досліджена. Тобто на різних етапах якісь певні сторінки висвітлені, а от в цілому ні. Тому в цьому сенсі якраз дослідження біографії Мельника, воно абсолютно йде, на жаль, на превеликий жаль, в такому от сучасному тренді, коли якісь окремі етапи, якісь окремі сторінки, окремі епізоди, вони десь от науковці пишуть про це. Ну, але цілісної біографії немає. Причини цього комплексні. Я думаю, що вони, на жаль, виходять за межі історичної науки. Це, ну, вони очевидні. Це і фінансування, заохочення якихось таких досліджень. Ми всі знаємо, так мовити, на жаль, в якому стані наша наука перебуває вже тривалий час, тому це не сприяє тут дослідженню, взагалі, скажу навіть більше, дослідженню персоналій, біографістики, постатей української революції, українського національно-визвольного руху взагалі.
Супер. Дуже вам дякую, пане Михайле, за відповідь, пане Юрію, за запитання. Чи є ще питання, шановні учасники? Не бачу. У мене, якщо ви дозволите, пане Михайло, у мене таке питання. Після повернення в 22-му році Мельник повертається на Галичину, і так, наскільки я не помиляюся. І чи це правда, що він там був заарештований, і звинувачений в чому? І дуже швидко звільнений, так, але чи це правда, і чи за що чи не в курсі ви за що? Ну, я не можу вам цього точно сказати, тому що, так мовити, мій науковий інтерес, я от щойно скаржився на те, що от епізодами досліджують. Моя частина біографії Мельника – це саме служба в армії УНР. Але, я не думаю, що польська влада, очевидно, йдеться саме про польський арешт поляками, що вона мала якісь серйозні підстави для арешту Мельника, тому що діяльність УВО, діяльність Української військової організації, власне кажучи, він стояв осторонь від створення УВО. Про це свідчили і люди, які, стояли біля витоків цієї організації. Тому, можливо, якщо цей факт мав місце, можливо, це, так мовити, польська влада могла з метою, так мовити, такої профілактики, активний учасник української національно-визвольної боротьби, ветеран армії УНР, полковник армії УНР, зрештою. Тому я думаю, що це, швидше всього, якщо цей факт мав місце, то це, як результат якогось попередній багаж Андрія Мельника. Я думаю, що це ще до цього етапу. Але я думаю, що наступні доповідачі, вони більш докладно нам дадуть розповідь про історію УВО і все, що з цим пов'язано. Дякую. І друге питання прийшло від наших слухачів, глядачів на Фейсбуці. Пан Дмитро Соловей запитує, які були політичні погляди Мельника на час визвольних змагань і яка була його політична приналежність, якщо знаєте. Розкажіть, будь ласка. Про політичну приналежність, наскільки відомо, він не був членом політичної партії, а от про політичні погляди, є певні свідчення учасників тих подій. Він, скажімо так, вважав, ішов десь в руслі тодішньої політики уряду УНР. Тобто навіть я візьму на себе сміливість сказати, що він був, десь так трошки, він не був лівим, але десь дивився в тому напрямку. Є спогади, збереглися Ісаака Мазепи, надзвичайно цікаві, які я взагалі рекомендую прочитати всім, хто цікавиться добою визвольних змагань, зокрема 19-м роком. Це таке унікальне джерело свого роду з абсолютно різних сюжетів, різних тем. І там є, в тому числі, чимало інформації про Андрія Мельника. І зокрема, там Мазепа, який, був членом уряду УНР, згадує, як в квітні 19-го року в нього відбулася розмова з Андрієм Мельником, який говорив не просто від свого імені, а від імені, так мовити, багатьох інших воєначальників вищих. Він говорив про те, що ситуація складна, що ось війська УНР відступають постійно під натиском більшовиків, і, очевидно, є потреба домовитися з лівими українцями по той бік фронту, створити новий уряд, що потім, власне, і сталося, і так далі. Тобто він був близький, ідейно його можна назвати близьким до українських соціалістичних течій, принаймні станом на 1918-19 роки. Ми знаємо, як швидко мінялися якісь політичні уподобання, орієнтації в той час, тому так мовити, я говорю, ставлю таку маркер хронологічний. Добре, дуже вам дякуємо за відповідь. Радий вітати. До нас приєднався пан доктор Марек Воймер. Продовжуємо наш круглий стіл. Дякуємо за доповідь, пане докторе, пан Михайло Ковальчук. І я запрошую до слова пані Ганну Сіромську. Прошу вас. Доброго дня усім. Одну секундочку. Тема доповіді на шляху до консолідації українських політичних сил в еміграції. Роль Андрія Мельника. Я так розумію, на еміграції якраз ви маєте на увазі міжвоєнний період. Правильно, пані Ганно? Я, власне, маю на увазі після Другої світової війни. Тоді, з вашого дозволу, ми трішки змінимо порядок. Добре. Добре. Дякую вам, пані Ганно. Тоді просив би до слова пана Микола Посівнича з темою ОУН і Андрій Мельник 40-50 роки. Дякую. Тут я би хотів просто дещо доповнити колегу Михайла Ковальчука. Ми тут мали попередній круглий стіл про створення століття УВО, і в контексті цього ми можемо гарно перевести містки
з його діяльності і згадуючи Андрія Мельника, він був третім краєвим провідником ОВО, військової організації, і саме тоді, в 22-му році по 24-й рік, він був фактично третім краєвим провідником, коли Євген Коновалець змушений виїхати за кордон фактично. І в цей час, тут Михайло дав таку загальну дуже відповідь, але Євген, фактично Мельник продовжив справу Євгена Коновальця, і оці всі антипольські фактично акції, яку проводили військова організація, фактично це було антипольське повстання, яке було проведено для того, щоб перед Радою Антанти здобувати, що Галичина, Західна ЗУНР фактично існує, і польська поліція, польська служба безпеки на Андрія Мельника мала дуже багато фактично компромату, і його революційна діяльність була дуже вагомим. І фактично в 24-му році, коли він був арештований і просидів ще 4 роки в тюрмі Бригітки, він мав, це не маленький термін, але великий, він був заарештований в справі Басараб Ольги, тобто польська поліція на нього мала великий кейс, досьє, і в архіві у нас центральному є його справа, правда, писана досить такими рукописними, слідчі вели, треба було їм краще каліграфію робити. І це є там дуже гарно описано його діяльність, тобто в цих подальшому. Коли він вийшов у 29-му році з тюрми, він був взятий на роботу, як ми всі прекрасно знаємо, до митрополита Андрея Шептицького і був під колпаком польських спецслужб. Я маю великі сумніви щодо документів тих, що він приймав участь в організації, створення організації українських націоналістів, працював в системі ОУН чи УВО, бо він фактично був під таким дуже гарним наглядом, що він фактично би, якщо б його задіяли до безпосередньої організаційної роботи, він би розсекретив всю сітку. Тому його закиди були те, що він взагалі працював проти націоналістів. І є багато міфів і стереотипів, це треба документально доводити, чи це була акція української молоді «Орли». Інші моменти, в якій тоді краєвий провід на чолі Степаном Бандерою взагалі проводили, хто в темі такій вузькій, ці акції. Тому фактично до 37-го року він, коли зустрівся в Чехії, Чехословаччині тодішній з Андрієм Мельником, за такими безпосередніми даними, він не брав участь активно в націоналістичному русі. Може так, в комбатантській організації «Молода громада», інших цих, що ми знаємо, він брав активну участь. Лише в 37-му році Євген Коновалець, який завжди писав в своїх листах, що він не бачить свого наступника, що йому вкрай важко говорити про те, хто ж має очолити ОУН в разі його відходу, і він мав такий біль на душі. Тому, коли за усним заповітом він став виконувати обов'язки провідника ОУН після смерті Євгена Коновальця, то так само в історіографії ми були, більшість наших цих теперішніх учасників круглого столу були учасниками ювілейної конференції до 130-річчя Андрія Мельника в Трускавці, які ми проводили, і там ми багато про це дискутували. Фактично, тоді ж і ми маємо найбільш такий момент, що тут Юрій Іванович давав запитання, чому нема нормальної біографії Андрія Мельника чи навіть Євгена Коновальця, інших діячів, бо, на жаль, ми не маємо розпрацьовані біографії всіх загально того періоду, і щоб писати такі дуже вузькі теми, потрібно, щоб було більш деталізовано весь цей визвольний рух чи події цього періоду. Без деталізації цього загального руху ми не можемо говорити про дуже вузьку і спеціалізовану подію, зокрема висвітлення біографії, а біографістика – одна є з найскладніших речей для написання.
Тобто треба бути фахівцем у всьому і досліджувати великий об'єм і масив джерел. Тому це колективно, як на мою думку, для більшості має бути завдання. Тому, коли Андрій Мельник став на чолі Організації українських націоналістів за рішенням вужчого проводу, є багато дискусій серед дослідників цієї теми, чи взагалі існував цей усний заповіт, чи це інші. Але ми ті дискусійні питання залишимо в сторону. Для його характеристики є найкраща відповідь чи характеристика Кандиби Ольжича, який він говорив, що Мельник як провідник був дуже добрим начальником штабу. Ну, але як стратег і політик він не тягнув на ту роль вождя, на яку сподівалися краєвики. І чому це так сталося? Через інтелігентність, через інші психоемоційні фактори. Мельник, якщо так брати, він не годився на роль того вождя, який вимагало середовище краєвиків, і це середовище, яке було в революційному боротьбі. Мельник був інтелігент старої галицької школи, легаліст, який хотів робити політику в білих рукавичках. На жаль, чи на щастя, Друга світова війна вимагала нових типів лідерів і нові виклики. І тому оцей розлам, який відбувся в середовищі, він мав все ж таки дуже стратегічні і політичні розходження, адже ми в спільній статті з Тарасом Гриволом аналізували оці всі заходи. Тому постать Андрія Мельника являє собою дуже такий цікавий і специфічний момент в тому, що, на жаль, його діяльність і діяльність всіх структур визвольного руху асоціюють з прізвищами і лідером організації. В організації українських націоналістів двох відламів було дуже багато людей, деколи з дуже цікавою і суперечливою біографістикою, і ототожнювати на всіх чи на все оцей рух є дуже непрофесійно і некоректно. Ми мали тут з вами, пан Антон згадував, такий інший семінар, який організували наші колеги, які, на жаль, не хотіли з нами подискутувати, але це їхня справа. Тому в моментах тих історичних постать Андрія Мельника є дуже нам важлива, і головне пізніше, в 40-х, 50-х роках, якщо аналізувати його організаторські і інші здібності, то він проявив себе дуже як виважений і толерантний політик, який, маючи такий негативний багаж і радянських спецслужб, які працювали, зокрема, по Мельниківському середовищі досить вдало, він, на відміну від інших, дуже гарно себе проявив, хоч міг по-іншому діяти. Тому оприлюднення всіх тих документів і матеріалів, які є в архівах, зокрема, це на відповідь Юрію Івановичу, що наші архіви, на жаль, дуже закриті, і більшість відомчих архівів є закриті. Хотілося б більше відкритості від них. А ці документи, які є, на жаль, вони виявляють це, що, наприклад, в Польщі є відкрито в Інституті національної пам'яті. На жаль, наші далі архіви закриті. При всій повазі до відкритості і до інших моментів. Ці архіви, які би мені хотілося дойти і з них взяти інформацію, вони, на жаль, закриті і будуть дуже закриті. Я вже не говорю про Російську Дружню Федерацію, яка фактично маніпулює і фальшує ці далі по методичках КГБ, які в нас є відомі, вони далі цим займаються. Тому, щоб не забирати більше часу, постать Андрія Мельника є безпосередньо дуже важлива. Важлива саме в періоду як полковника армії УНР. В подальшому, як вже говорив середовище, він не міг бути тим вождем, на якого сподівалися його прихильники.
таким вождем ми маємо за аналогію з іншим, який хотів і міг ним бути. Тому дискусій є багато, але з іншого боку ми не повинні попадати в ті стереотипи, які нав'язували за методичками КГБ і робилися. І для дискусії потрібно мати дуже більший джерельний і історіографічний матеріал. Дякую за увагу. Дякую, пане Микола. Чи бажають учасники поставити питання панові Миколі? Будь ласка. Так. Поки не бачу згоди. Пані Ларисо, якщо маєте з Фейсбуку питання, прошу давати. Пане Марек, ви хотіли поставити питання? Так, я Прошу. хочу всіх привітати, подякувати за запрошення. Хотів зробити до того, що пан Микола говорив, такий один короткий коментар. Я погоджуюсь з тим, що дійсно фракція бандерівська проявляла такий більший революційний радикалізм. Маю надію, що ще буду мати нагоду щось про це сказати на прикладі ідеологічних питань різниць між молодими та старими. Дякую. Дякую. Пишуть, що на ФБ питань нема. Пане Миколо, у мене до вас питання таке, вибачте, практичне, пов'язане з роботою. Ви кажете щодо архівів, що вони практично закриті. А в який саме спосіб ви відчуваєте перешкоди є? І де, на вашу думку, в якому саме архіві є багато важливої інформації про Андрія Мельника, якщо ваша ласка розказати? Ну, ми маємо службу зовнішньої розвідки, архів, який фактично до нього достукатися неможливо. Вони дають загальні відписки, загальні, це починаючи від Віктора Андрійовича, коли він став президентом після помаранчевої революції, має вже 15-річний досвід відписок і футболення. Це трошки попрацював в ньому Сергійчук, інші, але ті оперативні документи, які я бачу по інституту ІПН в Польщі, які є розробки і колеги з Києва, з Москви пересилали, і в них є в польському архіві, чи чехословацьких спецслужб, то в наших ці документи втікли, і п'ятий розвід. Ну, тобто, хто займається історією спецслужб, прекрасно знає, де є родзинки, а де є історичний мотлох, за вибаченням, кому дають, і дають юзати просто одні ті самі документи і матеріали. Тому це, що давали про агентуру, про оперативну, ну, тобто ми маємо на прикладі Тютюнника, інших оцих матеріалів, є всі агентура розпрацьована, ну, тобто ми це знаємо і маючи доступ до чехословацьких, до польських, до НДРівських, ми маємо документів, які зараз в Німеччині, ми там є дуже, ну, наприклад, про Бандеру, про засилання агентів, про Сташинського, то ну це, ну, ті ж документи є тут і вони лежать, аналізуючи за аналогією тих спецслужб, ми знаємо, де вони лежать і періодично, що вони мають, мусять мати. Дякую вам. Ну що ж, ми маємо зараз наступна за логікою доповідь. Це доповідь пана Марека Войнара якраз. Вона стосується ідеологічних розбіжностей всередині ОУН в 30-х роках ХХ століття. До речі, пан Марек один з учасників семінару, який до нас долучився, того, про який от згадував і пан Микола. І я дякую. До речі, Карл Берхов теж сказав би, що він радо б долучився, просто вони наклали, його якраз час наклався на те, що йому незручно по графіку, він би теж радо долучився, але нічого страшного, ми дали посилання, обидва семінари можна буде побачити. Дискусія, правда, відбудеться тільки тих, хто хотів в ній взяти. І так, пане Мареку, пане докторе, прошу вас. Доброго дня. Взагалі, спочатку хотів перепросити за всі мої можливі мовні помилки, полонізми або русицизми. Це звичайно, може появитися. Я останні роки займався темою
дуже можна сказати з точки зору такого прихильників українського націоналізму контроверсійною, а саме темою великодержавних концепцій українського націоналізму. Звісно, писав не тільки про концепції територіальні, але про цілий державний лад, який хотіли створити українські націоналісти в 30-х і на початку 40-х років. Але зараз хотів тільки зосередитися на одній темі, а саме на проблемі концепцій імперіалістичних, тому що, мені здається, вони дуже добре показують деякі різниці між будучими бандерівцями та мельниківцями. Спочатку треба нагадати, що ці дві фракції творили зовсім різні люди. Якщо фракція бандерівська – це передусім краєвики, люди молоді за віком, люди, які захоплювалися думкою Дмитра Донцова, вірили в його кличі фанатизму, аморальності і прочі, то мельниківці до деякої міри, будучи мельниківці, були більш різнорідні. Що я тут маю на увазі? З однієї сторони, це була група авторитарних консерваторів, до яких можна зарахуватися, перш за все, Дмитра Андрієвського, який дуже гостро критикував навіть Євгена Коновальця, а також можна зарахувати Євгена Онацького, хоча тут треба зробити таке зауваження, що Онацький дуже позитивно висловлювався про італійський фашизм. По-друге, це такий більш радикальні крайні праві, це Микола Сіборський, Володимир Мартинець, і є також група молодих революціонерів, це Олег Олжиць, це Орест Чемеринський, тільки це такі революціонери не з підпілля, з такого більш культурного напрямку. І вже цей підхід показує, що можна сподіватися, що деякий радикалізм серед бандерівців буде вище. І саме так було. Я хочу тут почати з порівняння ставлення до питання імперіалізму двох членів організації, а саме Миколи Стіборського і Ярослава Стецького. Стіборський у націократії писав про такий ідеологічний зміст. Ніяка здорова нація не походиться на самообмеження. Вона шукає поширення назовні, і тут на своїх шляхах зустрічає інші нації, штовхані однаковими, але суперечними її завданнями та інтересами. Стецько критикував Стіборського. Він казав, що на ясну мову перекладена авторова думка означає, що коли нація має у своєму нутрі економічні багатства для свого фізичного існування, то в неї немає імперіалізму, а коли вичерпується, стає він. І Стецько казав, що так не є, що мотивація імперіалізму зовсім інша, що вона знаходиться у героїчній етиці, володаря, здобувця, завойовника. І ці ідеологічні різниці можна побачитися також в ставленні до конкретних, точних геополітичних питань. І тут серед будучої фракції Мельниківської тільки Олег Олжич захоплювався такою місією України в Центральній Азії. Є його відомий вірш незнаному воякові, у якому він писав над диким простором Карпати Памір, дзвінка і сліпуча як слава, залізним луком на цоколі гір ясніє залізна держава. Інші діячі будучої Мельниківської фракції мали більш виважене ставлення до цього питання. Сіборський писав у земельному питанні, це праця вийшла в 1939 році в
Парижі про те, що треба проводити колонізацію надкаспійських і закаспійських степів, а також Туркестана, але говорив про ненасильницькі методи і взагалі виступав за то, щоб опанувати тільки території необхідні для України, це мав на увазі Кубань і Крим. З іншої сторони, діячі такі, як Богдан Кордюк, як Михайло Колодзінський, він, треба сказати, що він не став бандерівцем, але я думаю, ну, тут можемо про це говорити, але він не став бандерівцем просто тому, що він загинув в 39-му. Як Ярослав Стецько, як Богдан Кордюк, Іван Хабрусевич, говорили про те, щоб пересунути кордони української держави на Волгу, ріку Волгу, але це мав бути тільки деякий початок. Габрусевич і Колодзінський говорили про конечність, писали про конечність перейти Кавказькі гори, зайняти Апшеронський півострів і нафтові родовища Баку. Були поширені концепції того, щоб з Казахстану зробити українське домініум. Були різні висловлювання про те, що межа українських впливів повинна сягати східно з Колодзінським до Алтая, а Габрусевич писав навіть про те, що вона повинна сягати до Хіндукуша. Але нещодавно знайшов у архіві Організації українських націоналістів у Києві зауваження Ярослава Стецька до реферату Колодзінського «Українська націоналістична воєнна доктрина». Це ще праця з 37-го року, тут не треба того путати з воєнною доктриною українських націоналістів, яка вийшла рік пізніше. І в тих зауваженнях Стецько писав Колодзінському, що Україні не вистачає того, щоб опанувати степ. Він виступав за те, щоб Україна взагалі стала світовою імперією і писав про те, що треба ширити християнізм в Індії. Тут бачимо, що немає жодного зв'язку з якоюсь реальною політикою. І мені здається, що це дуже добре показує такі ідеологічні різниці між будучими бандерівцями і мельниківцями. І думаю, що є один важливий момент, яким я хотів би закінчити свій виступ. Мені здається, що така різниця полягала саме, найбільше її можна побачити навіть більше, ніж в питанні імперіалізму, в підході до концепції національної революції. Звісно, і для бандерівців будучих, і для будучих мельниківців це був такий процес, який мав охоплювати всі ділянки життя. Але тільки молоді писали про щось, що я би назвав всеєвразійською революцією. І тут прочитаю один цитат з праці «Ідея і чин України» Дмитра Мирона, який писав так. Наша революційна військова акція мусить поширитися на всі терени поневолених народів, щоб внести хаос і фермет у вороже запілля, ударити на нього відразу з кількох відтинків, і відтяти його від важних стратегічних і економічних баз, задати йому обхоплюючий удар в плечі зі сторони Сибіру при помочі тих українців, що знаходяться в Сибірі, в далекосхідній армії і на зеленому кліні. Масовий повстанчий рух і революційні зриви в цілому терені Совєтів
розпорошують сили ворога, внесуть хаос і фермент у вороже запілля та ослаблюють ворожий наступ на Україні. Тут треба ще сказати, що є такі відомі інструкції з 41-го року боротьба і діяльність ОУН під час війни, і дуже подібні висловлювання там саме знаходяться. Але в жодної праці бандерівців я не почув відповіді, як ці концепції реалізувати. І на тому хотів би закінчити свій виступ. Тому це питання, чи можливо говорити про бандерівську фракцію як реалістів, тут, як казав до деякої міри Микола Посіднич. Дякую. Дуже дякую, пане Войнар. У нас є питання з соціальних мереж і коментарі, але перш я за все даю пропозицію, чи є питання у шановних учасників. Пане Михайло, прошу вас. Пане Юрій. Я бачу, у нас наш пане Михайло, прошу. Дякую. Я хочу подякувати доповідачу за таку цікаву доповідь. І я хотів би запитати, ось як ви самі пояснюєте ось цей імперіалізм українських націоналістів? Це чого тут більше? Це якась така от питома риса українського національного руху, я маю на увазі ось цей імперіалізм, чи це щось може викликане імперіалізмом, може, сусідніх держав? Тобто, чого тут більше? Якщо можете повторити запитання, тому що через декілька секунд я мав проблеми з чатом і так не все дуже добре почув. Добре, залюбки. Я хотів би дізнатися просто ось цей імперіалізм українського націоналістичного руху. Мене зараз чути добре, так? Так. В ньому, власне кажучи, чого на вашу думку в ньому більше? Це імперіалізм, це така питома риса взагалі українського національного руху? Чи це просто відповідь на якісь процеси, наприклад, там може на імперіалізм сусідніх держав, наприклад? От як ці речі співвідносяться, як ви гадаєте, в імперіалізмі, в імперіалістичній установці, якщо так говорити? Добре, мені здається, що перш за все це спроба перекласти ідеологію чинного націоналізму Дмитра Донцова, який майже взагалі не писав про теми геополітики, на язик такої, на мову такої більш практичної політики. Це перше. По-друге, до деякої міри це переосмислення думок Степана Рудницького, українського географа, якому українські націоналісти надали такого ще більш радикального змісту. Звісно, думаю, що не можна виключити також закордонних або іншонаціональних впливів. Тут можемо побачити до деякої міри подібні моменти в польської промотейської акції. На pewno українські націоналісти захоплювалися концепцією фашистської імперії, про які дуже багато можна було чути в моменті, коли але мені здається, що перш за все саме це спроба перекладення właśnie ідеї Дмитра Донцова на мову такої практичної політики. Тут також немає такого, я би сказав, реального моменту. Є ірраціоналізм, це саме. Але в свою чергу Донцова є також положення про імперіалізм, але він не каже про його геополітичні моменти, але тут Олександр Зайцев дуже цікаво у своїй останній книзі описав ці моменти імперіалістичні, як саме на це Донцов дивився. Дякую вам. Пане Юрій Шаповал, пане докторе, прошу. Дорогий Марик, дякую. Радий бачити і дякую за цікаву доповідь і за згадку про Михайла Колодзінського, про якого ми
так багато дискутували на польсько-українському форумі істориків. Я це дуже добре пам'ятаю про його спадок і про це його коротке, в принципі, дуже життя. От в мене таке запитання: а як от ви ставитесь? Микола Пасівнич згадав цю тезу, і її часто можна почути, що, мовляв, Мельник, він не дотягував до ролі вождя. І тому виникла оця, якби, тому так і сакралізована, ну і висунулась на перший план особа Степана Бандери. От яка ваша позиція, як ви вважаєте, як співвідносяться ці дві політичні фігури, Бандера і Мельник? Чесно кажучи, пане професоре, ваше питання дещо вже поза періодом мого такого інтересу, але відповідаючи найкоротше на запитання Мельник чи Бандера, я би відповів Коновалець. І мені здається, що якщо шукати і такої надійної постаті для того, щоб так, на мою думку, серйозніше, я не знаю, не хочу сказати, щоб робити з нього якогось національного героя, але мені здається, що це Коновалець це мав всі прикмети, яких з одної сторони не мав Мельник, який до якоїсь міри, на мою думку, дійсно був слабим політиком, який не мав зв'язку з організацією, а з другої сторони Бандера, який через свою безкомпромісовість також послаблював український національний рух, так мені здається. Дякую. Окей, дякую за відповіді, запитання. Значить, перше, це коментар з Фейсбука. Олег Комчук пише: серед мельниківців було дуже багато молоді, далеко не всі були старими і консервативними. Як каже пан, саме молодь йшла у перші загони УПА, коли бандерівці там ще не було. Вірність ідеям УНР та уряду в екзилі єднали українців навколо Мельника. От такий коментар. І є ще питання від нашого глядача. Пан Сергій Мілютін ставить питання таке: як Андрій Мельник ставився до Дмитра Донцова? Тобто, якщо пан Войнар відповідь, будемо вдячні. Якщо йде про перше зауваження, я не казав про те, чи молодь йшла в ряди мельниківців під час війни. Як я казав, я періоді до 41-го року я говорив про людей серед будучих бандерівців і мельниківців, які творили підстави ідеології цих організацій. І тут більш такий революційний напрямок серед будучих бандерівців. А якщо йде про друге питання, не зможу відповісти. Добре, дякую. Можливо, хтось з учасників може відповісти. Це було б цікаво, щоб ми відповіли на запитання. Може, хтось скаже. Донцов? Ну, щодо Донцова в міжвоєнний період, то Мельник нічого не говорив про його. Він взагалі був фактично від активної політики усунутий. А в 40-х роках Мельник не говорив офіційно чи так проти, але більшість середовища Мельниківського вважали батьком бандерівської заколоту фактично Дмитра Донцова як батьком. Це було, можливо, так через те, що сам Степан Бандера і ЗЧ ОУН взяли під опіку Дмитра Донцова і було. Але ці всі полемісти з одного і з другого боку деколи перегинали палицю і фактично це можна вважати. Тут я би з паном Войнаром дещо не погодився, бо він так дуже кардинально розставляє все по поличках. На жаль, українцям бракувало імперіалізму. Оце, що почитаючи польський, чи російський, румунський, угорський, оцього питому українського націоналізму дуже бракувало імперіалізму.
це візії, прикметності, але ми тут говорили і про Колодзінську, і інші. Це були мрійники, які говорили про те, що можемо зробити, і були фактично публіцистика. Ви візьміть офіціоз, видання чи інші програмні постанови. Тут я би не погодився з Зайцевим, який казав, що можна теж вивчати політику КПСС по офіційних документах. Але, ну, розумієте, хлопці, ми маємо питому вагу цього націоналізму. І тут я з Михайлом погоджуюся, що це був вплив передусім польського, угорського і румунського націоналізмів на це. І це було вияв і білої імміграції. Ви почитайте білу імміграцію, які говорили, і в контексті цього треба було націоналістам давати свою відповідь і будувати великопросторності української держави. Оця українська держава вони бачили в себе. Але на практиці оцей антиімперський рух був основою українського визвольного руху. І щоб завалити Радянський Союз, потрібна була боротьба поневолених націй. Якщо б українці і націоналістичний рух робив оцей і в свою імперію, цього би особливо в сибірських концтаборах не ввійшло до порозуміння навіть з поляками і так далі. Ну, тут можна до дискусії багато. Звісно, тут хочу, ви, пане Миколо, одну річ так мені нагадали про те, що питав пан Михайло Ковальчук. Саме ще один важливий момент. Дуже часто в публіцистиці ОУН появляється така думка, що нам потрібно боротися з почуттям меншовартості. І імперіалізм мав саме бути таким засобом про те, щоб боротися з почуттям менше. Ще відносно запитання з Фейсбука щодо не Мельника, але Мельниківців, то тут можливо сказати, що серед будучих Мельниківців 30-ті роки були діячі, які були ворогами Донцова. Це перш за все Євген Онацький, а потім також Володимир Мартинець і до деякої міри Дмитро Андрієвських, і були діячі, які мали таке більш виважену позицію. Це, наприклад, Микола Сіборський. І останнє речення є таке, тут пан Микола говорить, що це був вплив польського імперіалізму. Може бути. Але чи це був вплив румунського, угорського? Ну, тут треба запитатися, в яких мовах ці молоді краєвики читали і що вони читали. Мені здається, що перш за все вони читали Донцова, але тут я з вами згоден, що можна ставити різні гіпотези, але в цьому питанні, про що говорив Зайцев, відносно вивчення ідеології ОУН, я з ним погоджуюся, чесно скажу. Дякую вам за відповіді. У мене таке питання, можливо, насправді і не так погано, що у нас не було в українців багато імперіалізму. Може, зрештою, в стратегічній перспективі то й на краще. Але питання таке, коротке, якщо можна. Оцей імперіалізм українських націоналістів, це мейнстрімне явище чи якась маргінальна, фантастична, не дуже серйозна? От як на вашу думку? Чи це дійсно перейняті всі від молода до велика? Шановні колеги, чи можна включитися, чи мене чути? Сергій Кот. Так, пане Сергію, так, вас чути. Хотів би по цих питаннях відповісти. Воно пов'язано з тим, що сказав пан Марик, і я абсолютно його тут підтримую, що ідея імперіалізму, вона мала більш психологічний виховний характер. І якщо він згадував тут творчість Ольжича, то це мета була пробудити, прокинути, позбутися того тавра меншовартості. І тому Ольжич оспівував часи Святослава, Київської Русі, яку він вважав імперією першою,
і я, до речі, приєднуюся, тому що все, що було створено в Київській Русі, було створено мечем. Він цей час оспівував. Він оспівував часи цього героїзму козацької вольності, лицарства цього козацького. І Ольжич уживав дійсно той імперський дух пробудити, але він його відводив туди, до часів Святослава, і таким чином мобілізував якусь молодь на те, що українці чогось варті. І тут більше, я б сказав би, що дійсно ця концепція мала абсолютно такий теоретично-психологічний контекст, мобілізуючий контекст. Коли мова йде про справжні уявлення про імперію і так далі, то ми, може, поговоримо там пізніше про концепцію на початку Другої світової війни, де були офіційно оприлюднені, скажімо, плани ОУН на території, які б хотіла мати, скажімо, відновлена українська держава. І там все сказано, і це все вичерпує цю тему, скажімо, імперіалізму в такому реальному контексті реальної політики. Щодо Донцова зауваження, хотів би сказати, що от які були ключові розходження Донцова і які потім лягли в основу розходжень між бандерівцями і мельниківцями. Уже в 20-х роках той же Андрієвський і його підтримувала значна кількість активу організаційного, критикували Донцова за волюнтаризм і за оту ідею провідної верстви, яка повинна прийти, захопити владу, скажімо, і всіх нагнути в правильному напрямку. І якраз тоді Андрієвський вибудовував концепцію, що так не вийде, і що це треба працювати в масах, готувати, щоб ідеї були сприйняті як найширшим колом українців. І на цьому ґрунтувалася, власне, і концепція не лише організаційної роботи, але й пропагандистської роботи ОУН. Але ідея от Донцова жертовності, цієї самопожертви, цієї провідної верстви, вона була сприйнята всіма гілками ОУН, це безперечно, і далі продовжена у незнаменому воякому Ольжича і так далі, де оця саме ідея жертовності, готовності вмерти за Україну, це було сприйнято безперечно, і це стало стовпом, я б сказав би, усього українського націоналістичного руху у ХХ столітті. Дякую за ваш коментар. Дякую. Докторе. Так, прошу, пане Володимир, і будемо переходити до наступного. Так, Добре. прошу. Коротко відповісти на ваше запитання. Перш за все, треба сказати, що імперіалізм – це таке явище, яке було дуже популярне серед інтегрального націоналізму цього періоду. Він є у фалангі національного радикальний табір, він є у Залізної гвардії, він є в Усташів. Мабуть, його немає тільки в дуже таких маленьких націях, як, наприклад, я не знаю, чи щось було, наприклад, в Латвії, в Естонії або в Словаччині. Це по-перше. По-друге, так найкоротше, мені здається, що імперіалізм – це була тема важлива, але дуже далека. Тому що це не був реальний ціль українських націоналістів, щоб зараз боротися за те, щоб побудувати імперію до Алтая і ще колонію на зеленому кліні. Але дійсно ідея того, щоб мати власну, сильну, самостійну, соборну державу була центральною. І тут залишається запитання, як розуміти соборну державу. Залишається питання, чи взагалі можливо говорити, що Україна по Волгу – це соборна держава, чи це вже імперіалізм. Сильна держава була центрою ідеології українських націоналістів,
хоча імперіалізм не був реальним цілем на тепер, але це була далека мета української національної. Дякую вам, шановні колеги, за цю плідну дискусію. Продовжимо і прошу до слова пана доктора Сергія Кота, Інститут історії України. Тема діяльності ОУН під проводом Мельника у Києві 41-43 роки, як практичне втілення практики ОУН під час Другої світової. Я б дуже просив би дотримуватися регламенту 10 хвилин, щоб ми, в принципі, встигли більш-менш вчасно завершити. І у вас багато питань виникає, тому це теж нам всім допоможе вкластися в таймінг. Прошу, пане доктор. Мікрофон, будь ласка, мікрофон у вас не включений. Пане Сергію. Так, все, вже. Зараз чути мене? Так, прошу. Так. Починайте. Шановні колеги, я хочу сказати, що враховуючи такий у нас жорсткий ліміт часу, то буду говорити дуже тезово такими ключовими мітками. Правдою є те, що в середовищі ОУН відслідковували події, які мали місце на європейському континенті, і безумовно ця активність і агресивність Німеччини, вона не пройшла повз увагу. І те, що очікувалася велика війна, була зрозуміла. І однією з таких найближчих перед початком Другої світової війни стратегічних точок ОУН це безумовно була спроба створення і відновлення української державності на території Східної Галичини, там, де була велика така організаційна база. І коли почалася німецька агресія проти Польщі, то є дані, що бойові групи ОУН роззброювали відступаючих польських солдатів, пробували десь там в невеличких населених пунктах захоплювати владу. Але ясно, що ОУН не була посвячена у секретні плани і секретні домовленості Сталіна і Гітлера, і нічого не знали про пакт Молотова-Ріббентропа. І тому вся ця активність була припинена введенням радянських військ, з другого боку, фактично агресією радянською проти Польщі 17 вересня 1939 року. І таким чином цей план був зірваний. Знову, коли починався 41-й рік, є всі відомості про те, що в середовищі ОУН почала обговорюватися тема близької війни між нацистською Німеччиною і Сталінським Радянським Союзом. І, наприклад, у Кракові, який був таким великим середовищем української еміграції, зокрема і політичної, відбулися наради такі широкі української інтелігенції, де уже це влітку десь 41-го року, ще до війни початку, де було таке спільне рішення і спільна думка схвалена, що майбутню війну між Гітлером і Сталіном треба використати для відновлення української держави. І в цей час почали готуватися до війни, створюючи похідні групи. Підготовка людей тривала вже з початку 41-го року, де були створені навчальні центри в кількох містах на території Німеччини, а також за її межами, де люди проходили навчання, серйозне надзвичайно. Вони вивчали ситуацію в Україні, студіювали економічні, географічні довідники, вивчали процеси
національні, які відбувалися. Тобто це була така всебічна підготовка, не тільки військова. І про якраз цей час обидві гілки ОУН підготували свої меморандуми, які направили до Гітлера щодо майбутнього України у майбутній Європі після того, як буде розбитий Радянський Союз. Я не знайомий був з меморандумом Степана Бандери, але я знайомий з меморандумом Андрія Мельника. І там якраз це, це дійсно йшлося, що це є можливість створення держави, яка буде лояльною, союзною, скажімо, державою до Німеччини, але висувалися певні вимоги, і в тому числі територіальні. І в них, в цих вимогах містилося, власне, все бачення ОУН на той час тих територіальних меж України, які б вона хотіла мати. По-перше, це всі етнічні українські землі, Центральна Україна, Західна Україна і по Кубань включно. Плюс там, коли мова йшла про Кубань, то була така вимога створення так званої буферної зони, яка мала протягатися до Кавказу. І зрозуміло чому, тому що багаті нафтові родовища Кавказу на той час вони притягали увагу всіх учасників міжнародних відносин. І саме Кавказ теж мав велике значення у стратегії нацистської Німеччини у війні проти Радянського Союзу. Власне, прихід і вихід, похід груп похідних на терени України, він надзвичайно цікавий з цієї точки зору, що якщо ми побачимо на базовий контингент, який формувався, а доручено було займатися цим Олегу Ольжичу, Олегу Кандибі, справжнє ім'я. І коли ця робота почалася спочатку в Кракові, а потім після того, як нацисти увійшли на територію Радянського Союзу і захопили Львів, то база перемістилася в формування похідних груп у Львів, де центр був по вулиці Академічна, 11. То це в основному була така творча інтелігенція. Ольжич, який творив за дорученням Коновальця свого часу культурну референтуру ОУН, от він у цій ніші і бачив ключове завдання, скажімо, роботи в тих умовах, яких є. Крім планів розбудови певних організаційних структур на окупованій нацистами території, вони не вважали ще на той момент, що це окуповані нацистами території, да? Вважалося, що це території, які звільняються від радянських більшовиків. Ніхто ж не знав про дійсні плани Гітлера, повного придушення і експлуатації і розподілу українських територій. І всі вірили, що в цій війні є шанс повторити 1917-18 роки, коли Німеччина була лояльною до української держави Павла Скоропадського, і був певний навіть розквіт в цей період української державності. Тому багато учасників тих подій, сам Мельник, наприклад, добре все це пам'ятали, і ясно, що такий прошарок ветеранів українського визвольного руху в ОУН був значним, і тому була певна віра в те, що вдасться дійсно в новій сутиці гігантів відновити українську державність. Так от, контингент основний тих похідних груп, які приходили з боку ОУН-М в Україну, це дійсно були діячі культури, це були митці, поети, письменники, видавці, художники.
які бачили в першу чергу своїм завданням це розгортання широкої пропагандивної роботи, щоб підготувати оце відновлення української державності. До речі, я товаришував з панією Лесею Мельник, дружиною найближчого друга Ольжича Костика Мельника, який жив в їхній хаті у Львові на конспіративних засадах свого часу, уже там десь 42-му, 43-му, 44-му роках. І вона розповідала, що Ольжич у них зупинявся в квартирі, коли рухалися ці похідні групи на схід. І Ольжич надзвичайно цікавився пропагандивною роботою нацистської Німеччини і радянської Росії. Він студіював методики, він студіював оці впливи на свідомість, і ясно, що вибиралося що звідти для того, щоб використовувати у ідейно-пропагандистській масовій роботі ОУН на тих територіях, які були звільнені від більшовиків. Коли мова йде про, скажімо, що вдалося осягнути, от коли прийшли, як вони називали, Золотоверхий Київ, мрія була. Ну, перше, це завдання було займати якісь ключові позиції і вибудовувати власну структуру управлінську, незалежно від німців. І, скажімо, те, що серед перших була створена Київська міська управа, є дискусії, хто мав там її очолювати, коли похідні групи ще працювали у Львові наперед, то якраз було відомо, що планувався, значить, на цю посаду Багазій. От Володимир Багазій. Але дуже демократично проходили збори на Подолі при виборах Київської управи, де більшість київських учасників проголосували за Олександра Оглоблена, який очолив Київську управу, а Багазій став його заступником. Це був певний такий компроміс. І, до речі, це відобразило стратегію ОУН під проводом Мельника у побудові оцієї інфраструктури відновлення української державності. Не внутрішньопартійний диктат, не захоплення всіх позицій виключно членами ОУН і провідниками. Підтягалися якомога ширші кола з різних, скажімо, структур, з якими співпрацювали. І це особливо проявилося, коли була створена 5 жовтня у Києві Українська Національна Рада. Спочатку там в основному київські учасники були і члени похідних груп, хто прибув у Київ, і місцеві учасники, але потім за рахунок участі, скажімо, представництва УНР в екзилі, введені були представники. Були представники введені від якихось інших визвольних груп, які входили до складу Української Національної Ради. І це був створений такий прообраз українського протопарламенту. Його представництва почали створюватися по великих містах України. І зрозуміло, що це була ситуація, яка, очевидно, виникла у зв'язку з тим, що після спроби проголошення Степаном Бандерою і його соратниками відновлення української держави, як відомий як акт 30 червня 1941 року, і те, що з цього вийшло потім, то зрозуміли, що прямо так, значить, не візьмеш ситуацію в руки і не проголосиш просто українську державність. Тому я б назвав би те, що робилося, це було відновлення української державності по факту на цій території, яка була окупована нацистами з урахуванням тих умов, які диктували умови окупації. Не рахуватися з окупантами неможливо було, значить,
але і своя лінія проводилася. І тому, скажімо, творилася така розгалужена структура, яка займалася широким колом питань. Коли ми скажемо, а що зробила, які наслідки були Української національної ради діяльності за дуже короткий період, тому що вже в грудні вона була закрита нацистами і примусово ліквідовано. Мова йшла про те, що за якісь там реальні 2 місяці з невеличким було забезпечено відновлення української освіти. 40 шкіл і гімназій було відновлено, і вони почали працювати. Були забезпечені, скажімо, догляд за дітьми-сиротами, за інвалідами, тобто забезпечені соціальні функції. Був створений осередок Червоного Хреста, який займався витягуванням з німецьких таборів військополонених українців. Далі, якщо і це тисячі людей, які були звільнені. Складалися списки, зустрічалися з родичами і ходили, і домовлялися з німцями і витягали людей з тих таборів. Другий момент, на який би я хотів звернути увагу. Пане Сергію, я вас прошу підсумовувати з вашого. Підсумовую. Це видання відоме українського слова, 50 тисяч тираж. І якщо подивитися статті, які там друкувалися, якщо подивитися додаток, який видавала Олена Теліга «Літаври», то там масу статей, спрямованих на пропаганду української державності, на українську культуру і прямих закликів до відновлення української державності. Піком я вважаю відзначення, організоване Ольжичем 21 листопада 1941 року, річниці трагедії Героїв Базару, де на Житомирщину з'їхалося з усієї України, навіть з Херсонщини, до 70 тисяч людей. Це було величезне дійство. Прах з могили взятий був привезений в капсулі в Київ в супроводі почесної охорони. В Андріївській церкві відбулося відспівування і урочиста панахида. І розумієте, і все це під гаслами УНР і відновлення української державності. І ясно, що я вважаю, що це був перший момент, який спровокував нацистів на розгортання такої активної боротьби, де саме вперше почалися в грудні арешти, і перші це була підпілля ОУН-Р на Житомирщині заарештовано, потім у грудні члени міської управи, члени ОУН були заарештовані, потім ми знаємо і редакція газети «Українське слово», потім в лютому ми знаємо далі масові репресії в Києві, де сотні людей були захоплені, в тому числі і Олена Теліга, і всі учасники, члени спілки українських письменників, яку вона створила і яких вона очолювала. І коли ми підводимо підсумки, я пригадую, що коли ще існувала Компартія, у мене були дискусії з її там членами, значить, ідеологічних структур публічні. От стояло питання, так в чому різниця була? Там підпілля радянського і от підпілля націоналістичного. І я тут широко беру, тому що схожі дії робило і підпілля ОУН-Р. Шкода, що ці організації в той момент були в конфлікті. Разом вони могли б, звісно, досягнути багато більшого. Але така була об'єктивна ситуація. Так от, підпілля більшовицьке було деструктивним, як я його називаю, де людина, яка опинилася в окупації, нічого не вартувала для Радянського Союзу і для тих провідників її політики на окупованій території. Вибухи на Хрещатику, спалення, знищення, вибух біржі на Хрещатику, який в будинку Думи був. Сотні тисяч киян загинули під уламками, тому що в цей день німці провадили обов'язкову постановку на облік на біржу.
А накази були: хто не з'явиться, розстріл. І величезна кількість людей. Хрещатик був на 8 метрів вущий, ніж сьогодні. І діватися було нікуди. Отам було колективне поховання просто жертв більшовицьких підпільників. Розстріли, вбивство композиторів українських, вбивство директора Печерського заповідника Шеверницького, головного хранителя фондів Чорногубова. Оце все полоса, так би мовити, спрямована на створення умов нетерпимих для реального проживання людини у Києві в окупованому. Це стратегія більшовицького підпілля. Стратегія націоналістичного підпілля була розбудова інфраструктури, яка б дозволила, я б назвав би це конструктивне підпілля, яка б дозволила в потрібний момент за настання можливостей відновити українську державність. Вони були ідеалістами. І це зрозуміло, тому що коли, скажімо, Бойдуник ініціював меморандум до Гітлера в кінці грудня з приводу цих арештів, які були, і їздив у Німеччину до Мельника, і там і він, і багато інших українських діячів не з середовища ОУН попідписувалися, потім везли сюди в Київ підпільно, підписував голова Української національної ради Микола Величківський, потім знов це підпільно везли у Берлін і передали в канцелярію німецьку, скарги на репресії проти українського населення, як вважали, що це робить Кох. І це була скарга на Еріха Коха і на ту політику, яку він запровадив на території України. І це був, ясно, ідеалізм. До речі, Ольжич, коли довідався про цей меморандум, сказав Гайвасу, що ми підписуємо собі смертний вирок. І він був далекоглядним, тому що після цього розгорнулися найбільші репресії. І облудна справа в тому році почалася вже, як вже тут зазначали, почалися створення перших в лютому, до речі, на Чернігівщині, перших бойових груп ОУН, підпільників, які почали виходити з Києва через небезпеку арештів. І таким чином це був переломний етап визвольного руху за участю ОУН в Другій світовій війні. Як то кажуть, ілюзії пропали. Спасибі вам, пане Сергію. Вибачте, будь ласка, що, але я бачу, ви би говорили з таким натхненням і далі. Дякуючи, є питання у шановних учасників круглого столу до пана Сергія. Пане Войнар. Одне запитання. Так. На початку ви говорили про те, що мельниківці взагалі не знали про те, що принесе з собою нацистська Німеччина. Тут я маю деякі сумніви, тому що пам'ятаю, що вже в першій половині 30-х років і Дмитро Андрієвський, і Євген Онацький перечитали мою боротьбу Адольфа Гітлера. Є про це листи між ними та Коновальцем, і дуже критично сприймали плани нацистів стосовно Німеччини. Конowalec miał від них такий більш м'який підхід, але вони насправді це знали. Тому моє таке запитання, чи дійсно так було? Дякую вам за запитання. Це дійсно тонка оця грань надій і реальності. Була, скажімо, книга «Mein Kampf», яку студіювали, і абсолютно правильно зазначили, що в середовищі ОУН дуже критично поставилися взагалі саме до ідеології нацизму.
При тому, що італійський фашизм в багатьох точках викликав симпатію, це правда. Але була інша сторона, практична. Були старі контакти ще з часів знайомства Коновальця особистого з Канарісом. І співпраця ОУН з Абвером була ця співпраця на рівні, скажімо, розвідок, тому що розвідка УВО була наприклад, одна з найкращих на той час у Європі, що, до речі, відзначали польські спецслужби свого часу. І, скажімо, ці контакти з Абвером, контакти, до речі, Ганс Кох, відомий діяч, був одним з таким контактуючих осіб з українським націоналістичним середовищем. З другого боку, надія була на Розенберга, який на якомусь етапі висував ідею створення української держави, і про це знали в українському середовищі, але вони не знали, що на закритих нарадах Гітлер відкинув цю ідею категорично. Дякую. Дякую. А тому такі ілюзії були. Пане Сергію, пане Юрій Шаповал, питання ваше ви хотів? Мікрофончик. Мене вже, власне, Марик випередив. Я це хотів якраз запитати щодо ілюзій. Все точно, запитання було те саме. Добре, тоді у мене теж коротке питання. А от я бачу у нас з Фейсбуку питання. Якраз Артур Фред, вибачаюся, хтось скаже хоч слово про ставлення до меншин, до поляків, євреїв, волинських чехів і так далі. У мене якраз про це і питання. Пане Сергію, от у мене питання таке про ілюзії. Ви самі відзначили, що серед ОУН були дуже багато інтелігентів. Ви самі відзначили, що, наприклад, Краків був однією з таких точок, де осередок українців, в тому числі націоналістичного руху. Але в мене питання практичне. Відомо, що з березня-жовтня вже існувало Варшавське гетто. Уже відомо, що з березня 41-го існувало Краківське гетто. З серпня 41-го Бердичівське гетто. Я вже мовчу про Голокост від куль. Чи відомо вам, як ставилось ОУН до цього? Чи могли вони не знати про цю расову і взагалі, яке ставлення до расової політики Третього Рейху було у цієї організації, враховуючи, що це читаюча, інтелігентна і так далі, як ви самі зазначили, організація? Ви знаєте, жодних документів, де б відкрито про це говорилося, немає. Перед війною є документи ОУН, такого розроблялись концепції, скажімо, майбутнього устрою, і там дійсно деякі такі згадки були, що, наприклад, питання єврейського населення розглянути окремо. Тобто десь ці моменти якісь були, але на такому рівні обговорень, які не виходили навіть на якусь публічну площину. Інша річ, коли ми говоримо про те, що відбувалося, ясно, що спочатку взагалі ніхто не знав, що це реально, що ніхто не знав, що відбувається. Перші розстріли, які були у Житомирі, наприклад, і коли новостворену українську поліцію до оточення периметру далекого залучили, можливо, там вже стало зрозуміло, що відбувається. Якихось реальних, скажімо, моментів, відображених письмово або в спогадах навіть, що думали з цього приводу і що збиралися робити, їх нема. І цікаво, що є ситуація, яка ілюструє до певної міри, що відбувалося. Це спогади Гайваса про події, як ОУН сприймала події в Бабиному Яру 29 числа. І, зокрема,
значить, тоді ще українська поліція в Києві не була створена, бо наказ німців із дозволом створити поліцію в Києві якраз вийшов тільки 29 вересня. Ще там лічені одиниці були. Але були вже актив, ядро, яке пробувало розбудувати цю українську поліцію. До речі, поліція українська бачилась, що мельниківцями, що бандерівцями, як основа для формування можливої майбутньої української армії. Тому що люди навчалися, люди мали зброю легально в тих умовах, і тому, значить, і та, і друга гілка ОУН, вони при нагоді ініціювали навіть створення загонів місцевої поліції, для того і заводили туди своїх людей. І Гайвас згадує, що 28 числа, значить, до Романа Біди, який колишній сотник УВО, там учасник визвольних змагань, надійшов такий наказ від німців, що 29 числа за ним ранком заїдуть автомобілем, щоб він був готовий. І от він не знав, куди він їде. Так? Значить, і коли його привезли в Бабин-Яр, і поставили біля купи одягу охороняти, який залишався від людей, що роздягалися по дорозі на місце розстрілу, і очевидно, що розстріл був, то в той день він, до речі, зумів витягти єврейську жінку з хлопчиком. І цей хлопчик, їм дали паспорти в міській управі, що вони не євреї, він взяв їх під опіку. Сам Біда потім загинув, був арештований гестапо в 41-му році в грудні серед перших арештів, а ці люди вижили. І цей хлопчик написав свої спогади і вказав псевдо, значить, Гайвас цього Біди, яке мало хто знав, Гордон. Це було його організаційне псевдо. І на другий день він відмовився йти туди, значить, 30 числа знову, і не пішов. Так от, саме ОУН перед цим проводило нараду. То що буде? Куди скликають людей? І от залишились спогади, що хтось сказав, що, слухайте, чутки ходять, що відправка буде там в Палестину, а хтось сказав, що там же нема гілки. Значить, хтось із військовиків, що там нема гілки, там тупік. То чи не може це бути дорога в один кінець? Тобто це були припущення, що буде. Але згадаємо, що ці Дякую, пане Сергію. Просто дуже довго вже триває наша ця частина. Я попрошу, пан Марек Войнар теж хоче щодо цього додати. Я попрошу запам'ятати, що ви хочете сказати, щоб ми ближче до кінця, бо дійсно у нас ще два доповідачі, хотілося б... Розумію. Так, дякую. Але не забудьте свою думку. Прошу до слова пані Ганну Сіромську, Львівський державний університет внутрішніх справ. Тема «На шляху до консолідації українських політичних сил в еміграції. Роль Андрія Мельника». Пані Ганно, прошу вас і буду вам дуже вдячний за рекламу. Дуже дякую. Я спробую принаймні, щоб це було лаконічно. Так? Але свої 10 хвилин ви теж точно маєте, бо якщо хтось трішки перебільшить, це не значить, що ви маєте менше. Прошу. Добре, дякую. Отже, насамперед дякую за запрошення, так, але хочу зауважити, що до постаті Андрія Мельника це дуже цікава, непересічна постать, я вважаю, взагалі в українській історії, так. І як на мене, оскільки маю справу з студентами, курсантами, очевидно, замало, перш за все, і у шкільних програмах, так, власне, в цій постаті безпосередньо і в підручниках приділяється увага. Що ж до моєї теми, то на шляху до консолідації так, українських політичних сил в еміграції, безпосередньо роль Андрія Мельника, то варто б, очевидно, було окреслити, що після Другої світової війни, власне, українські політичні сили на еміграції були розпорошені, переслідувані радянським урядом, не маючи і належної матеріальної підтримки, і, власне, і внутрішні чвари, які відбувалися.
Цікаве інтерв'ю Андрія Мельника, яке це в жовтні 46-го року, зокрема на запитання, які ж основні завдання українців би мали бути на еміграції. Він, зокрема, відповів про те, що основним завданням я вважаю гідну репрезентацію і оборону інтересів України. В чому він це вбачав? Передусім, що інтереси України, тобто це цілісність української національної державної справи. Ну і підставові постулати до цієї справи для всіх українських патріотів, Мельник вважав, мали би бути одинакові, а саме українська самостійна соборна держава. Вважав, що в даному інтерв'ю так не бачить великих розбіжностей в думках тих патріотів щодо шляхів і способів здійснення того постулату, і висунення його перед міжнародними чинниками мусить бути досить розважне і солідне, і одного галасу і шуму для цього не вистачить. Так, це знову ж таки з інтерв'ю Мельника, і скоріше це, власне, може нашкодити, він вважав, справі, оскільки від крику могли впасти мури Єрихону, але криком досі ніхто не збудував власної держави. І тому, чому так, цитата, можливо, трошечки така довга, але, власне, на ній я би хотіла побудувати даний виступ. Два повоєнні десятиліття, власне, Мельник присвятив от таким ініціативам формування єдності серед українців поза межами України і закликаючи перемогти всякий партикуляризм, який шкодить національним ідеям, національним інтересам, особливо в той час, коли необхідно працювати навпаки для спільної мети визволення України. Також хочу наголосити, що важливим таким складовим аспектом у діяльності української імміграції Мельник вбачав і в допомозі переслідуваним радянським режимом іммігрантів, котрі опинилися в чужих країнах, не маючи підтримки і засобів до існування. І вважав, що важливими заходами з даного приводу має бути передусім привернення уваги міжнародної спільноти саме у політичному аспекті, і необхідною такою умовою для цього, на думку Мельника, мала би бути єдність у баченні передусім знову ж таки української ідеї, національної справи і її така взаємообумовленість з проблемою миру та організації повоєнної Європи, щоб таким чином привернути до цього увагу. І, власне, ідея єдності закордонного українства значною мірою виходила із соборницьких поглядів даного діяча, котрий говорив про Україну лише як про соборну державу. А щодо візії української держави Андрія Мельника, то, звичайно, вона значною мірою сформувалася під впливом уже набутого досвіду в років національно-визвольної боротьби, оскільки полковник виступав проти таких половинчастих ідей, концепцій будівництва української держави. І в рамках ідеалу цього соборності і єдності, очевидно, не поміщувалася ні окрема західноукраїнська держава, ні Україна, також Україна за Варшавським договором 1920 року. І тому відкинути, власне, в такі половинчасті проекти, як нежиттєздатні, Мельника змусила теж і коротка історія Карпатської України, тому він зробив кілька таких важливих висновків. Передусім, що така половинчастість неодмінно приводить до агресії з боку сусідніх держав, опиратися передусім у боротьбі за власну державу можна лише на власні сили, а не сподіватися на чужу поміч. Ну і жодні такі міжнародні оманливі гасла не здатні гарантувати також незалежності. І попри визнання соборності за найвищу цінність українства, він не відповідав також і наявність такої поверхневої інакшості Надніпрянщини і Галичини, власне, акцентуючи увагу, що це склалося під впливом історичних чинників перебування тривалий час у складі різних імперій.
Але навіть беручи до уваги і цей чинник, твердив, що це не порушило єдності глибин народної свідомості. Хочеться звернути також ще і на лист Андрія Мельника. Був він адресований 2 травня 1945 року. Це лист державному секретареві США, одночас і голові установчої конференції ООН, де зокрема він зазначав, що великий плюс про те, що участь в ньому бере українська в РСР, так, але з іншого боку висловив свій жаль, що з нагоди виступати на міжнародному форумі не може користуватися власне Україна національна, яка знаходиться під більшовицьким режимом і російським пануванням, і змушена мовчати, не має змоги виявити свого власне правдивого українського голосу. Чому саме цей лист також на це звертаю увагу? Тому що вважають, що цей лист став початком такого нового етапу діяльності Андрія Мельника на міжнародній арені, мета, власне, якого полягала у консолідації українців в вільному світі. Так, в 1946 році, зокрема, у Франкфурті велася розмова між представниками різних організацій про доцільність погодження дій закордонних українців, але ці зусилля виявилися марними. Того ж року Андрій Мельник висловив ідею об'єднання всіх закордонних українців в одну всесвітню організацію. Власне, це було озвучено в його інтерв'ю в газеті канадських українців «Новий шлях». І він вважав, що для солідаризації всіх діючих політичних інтересів конче також необхідна участь передусім очільника революційного крила ОУН, це Степана Бандери, також і Андрія Лівицького, який очолював державний центр УНР в екзилі і, власне, ініціював створення Української національної ради в еміграції. Були зроблені ще кілька таких спроб важливих порозуміння. Зокрема, 16 липня 1948 року в Баварії так, надіслано були представників на даний з'їзд і з боку мельниківців, і бандерівців представники, але вже в 1950 року спроба консолідації українських сил в еміграції зазнає чергового такої фіаско. Паралельно йшли спроби теж консолідувати світове українство і на американському континенті. І, зокрема, в листопаді 1947 року в Нью-Йорку було утворено політичну репрезентацію українців Північної і Південної Америки, так званий панамериканську українську конференцію. І вже наступного ж року, в жовтні, відбулася спеціальна нарада у справі щодо скликання Світового конгресу українців. Однією з причин затягування даного конгресу були також своєрідні такі чвари поміж організаціями закордонних українців. Зокрема, не було єдності щодо програми конгресу, ну і місця самого проведення даного зібрання. Наприклад, Український конгресовий комітет Америки наполягав на Нью-Йорку, а комітет українців Канади на одному із канадських міст. Теж, що характерно, що на святкуванні Українського національного об'єднання в Торонто 25-річчя голова проводу українських націоналістів Мельник в черговий раз знову ж наголосив щодо об'єднання всіх українців. Ну і проводилися, зокрема, в 62-му році запропоновано було скликати такий конгрес, приурочений щодо 150-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Планувалося і на 1966 році це зробити. Впродовж 4-5 вересня 64 року відбувалося засідання, на які утворили 2 комісії щодо скликання, власне, конгресу. Ну, на жаль, Андрій Мельник до цього часу не дожив, так, оскільки помер 1 листопада 64 року, так, і не дочекавшись матеріалізації свого проекту,
Але у листопаді 67-му році в Нью-Йорку, власне, відбувся перший світовий конгрес вільних українців, і задеклароване основне його завдання полягало у наданні всякої можливої допомоги українському народу за змагання і за її незалежність. Тому бачимо, що якщо підбивати підсумки, що власне ця ідея єдності українства, яка озвучувалася Андрієм Мельником впродовж 2 повоєнних десятиліть, матеріалізувалася у створенні даної організації Світового конгресу вільних українців. Дякую за увагу. Так, дуже дякую вам, пані Ганно. Чи є питання, шановні учасники? Прошу. Прошу, хто бажає. Чи є у нас в Фейсбуці питання? У мене є питання, поки перевіряємо Фейсбук. Скажіть, будь ласка, а от як на вашу думку, чи дійсно вдалося полковнику Мельнику після війни стати таким чинником об'єднавчим? Чи впали ці пристрасті, чи вщухли, чи все-таки не вщухли до кінця і так і не став цим чинником консолідації? Як на вашу думку, як дослідник? На мою думку, це до кінця в такому, думаю, в такому плані, як це планував, так, реалізувати Мельник, це не вдалося. А як ви думаєте, в чому, які можуть бути причини? Бо тональність то відчувається, коли навіть якась спільнота, якось змінюється оця атмосфера післявоєнна. Але які причини, що не вдалося це подолати? Як на вашу думку? Не вдалося подолати, тому що фактично 2 проводи, так, я не є таким надто фахівцем в даній галузі, це більше, можливо, Микола Посівнич на це звернеть увагу. Власне, наскільки мені відомо, так, що Бандера приїжджав до Мельника і в Рим ще, але це було так ще в 40-х роках, намагаючись якось обумовити і свої умови, так, зокрема, що вимога розділити повід і так далі. І очевидно, все ж таки ці недомовленості так і залишилися. Спасибі вам велике за вашу доповідь. Шановні колеги, і я тоді бачу, що у нас поки немає питань в Фейсбуці. Прошу до слова підсумкового виступу, такого великого мажорного акорду нашого наукового заходу, пана доктора, пана професора Юрія Шаповала. Прошу. Мікрофончик, як завжди, інтригуєте нас, говорите. Дякую, Антоне, дорогий, за таке хороше представлення. Я попробую говорити коротко і розпочну, спираючись на те, що ми вже почули сьогодні, розпочну з слів Хілона із Спарти, відомі слова. Він говорив, що про мертвих або добре, або нічого. Так часто цитують і обривають слова. Насправді, цей відомий спартанський політик, реформатор, законодавець, поет казав так: про мертвих або добре, або нічого, крім правди. І оці 2 слова, або нічого, крім правди, вони є дуже важливими. От якраз з того, що ми почули сьогодні, можна переконати, що якраз дотепер і бракує правди у розповідях і публікаціях про Андрія Мельника. Оці деталі, які сьогодні колеги розповідали, вони проливають світло на багато сторінок його біографії. Між іншим, хочу констатувати, я недаремно ставив те запитання, публікацій про нього не так вже і багато, хоча його, як ми побачили з виступів, доля відбила і колорит, і специфіку, і драматизм епохи, в якій він жив і діяв. Оце така моя перша теза. Друга теза полягає в тому, що, безумовно, Андрій Мельник, не треба переконувати, я думаю, тих, хто нас дивиться, це частина того поняття, яке ми називаємо історичною пам'яттю.
І про цей феномен, про історичну пам'ять часто говорять як про канал передачі історичного досвіду і чинник формування національної ідентичності. Ну, це правда, так воно і є, і керівнику Українського інституту національної пам'яті, зокрема, не треба про це говорити довго, але лише за однієї дуже важливої умови все це може відбуватися, і от мені здається, біографія Мельника яскраво це засвідчує. Коли у суспільстві є загально прийнятий консенсус проєкту майбутнього і консенсусу щодо основоположних цінностей, взагалі, які ми сьогодні сповідуємо. Коли в соціумі ми знаходимо різновекторні інтереси, коли ми бачимо політичні пристрасті, то історична пам'ять неуникненно перетворюється в знаряддя маніпуляції свідомості. Вона перетворюється в руках політиків в інструмент. Відбувається те, що називається інструменталізація історії. Я хочу ще на одній речі наголосити. Біографія Мельника дає для цього матеріал. От формування цієї історичної чи колективної пам'яті – це доволі такий складний процес, тому що сама ця пам'ять – це умовний і крихкий продукт. Він вибудовується зазвичай у зіткненні корпоративних інтересів, політичних уподобань, ідеологічних настанов. Тому от про це ми повинні пам'ятати, коли ми говоримо, зокрема, про діячів українського націоналістичного руху і говоримо про Андрія Мельника і мельниківців. Тут я хочу сказати, що оце наша сьогоднішня дихотомія, про яку ви, Антон, говорили, що от два зібрання. Це, що ми тут говоримо, і хтось там десь ще щось говорить. От, розумієте, це для мене от зайвий раз таке яскраве підтвердження. Я коли це почув, то я про це вирішив згадати. Що те, що ми називаємо об'єктивним історіописанням, це рожева мрія. І будь-який історичний наратив – це не стільки фіксація подій, скільки реєстр їхнього відображення у свідомості сучасників і нащадків. І за точним визначенням одного німецького філософа, історики дивляться на свої історично детерміновані об'єкти з перспективи, яка сама є історично детермінованою. Вони бачать те, що їм дозволяють бачити упередження їхнього часу. Тому такі різноманітні, різнобічні погляди на правду, достатньо часами амбівалентну діяльність Андрія Мельника, вони тут неуникненні, коли ми виписуємо портрет цієї людини. Я хочу, до речі, повернутися до того, про що тут запитували, про Донцова і Мельника. Мельник з ним бачився. Він бачився з ним у Львові в редакції літературно-наукового вісника. І вони, як кажуть, вони притиралися одне до одного, але вони не зійшлися. Значить, Донцов не хотів влізати в будь-яку структуру, як ми знаємо, він ніколи не був членом ОУН. От, а Мельник, з іншого боку, не хотів якби мати лише одного ідеолога націоналізму чи націоналістичної доктрини, яку на себе, а цю того на себе Донцов, як відомо, значить, вперто натягував і себе таким представляв. Тому тут якби дві ці особистості не зійшлися і швидше за все не могли зійтися. Так от, повертаючись до цих позицій, до історично детермінованих позицій істориків, я би хотів сказати, що якщо ми це все врахуємо, то ми тоді з вами побачимо, чому про Мельника так писали в Радянському Союзі, чому його вписували в якусь картину, яка була дуже далека від дійсності. Якщо ми сьогодні подивимось на те, як Мельника трактують люди, для яких саме поняття українського націоналізму вже є проблемою, вже якоюсь є бідою там, чи знаком біди, то ми теж побачимо, звідки оця упередженість чи виразна неправда, коли йдеться про такого діяча, як Андрій Мельник і його прибічники. І тут випливає ще одна дуже важлива проблема. Це проблема відповідальності історика.
І я би хотів якраз на цьому загострити питання, тому що ми часто говоримо, я вже сказав, про відповідальність політиків, які інструменталізують історію, це ясно. Але з іншого боку, коли якісь історики розказують мені, що вони будуть писати в стилі чи в дусі Леопольда фон Ранке історію такою, якою вона була, ну це, звісно, користі від таких заяв дуже мало. Тому що існує політична кон'юнктура в кожному суспільстві, ідеологічна кон'юнктура, і вона змушує будь-які сторони проходити повз незручні для них факти, а інші сили змушує щось прикрашати і чи навіть сакралізувати. Так і виникає оцей феномен в нашому суспільстві кількох прав, так як ми зараз бачимо це на прикладі біографії Андрія Мельника, коли є виразні обвинувачення на його адресу, що він був юдофобом. Що стосується позиції щодо цих похідних груп і те, про що ми сьогодні вже там колеги говорили, ну як можна було, мовляв, все це робити, коли ми мали Mein Kampf, де в цій книзі абсолютно прозоро все виписано було Гітлером, і все, що потім реалізувалося, воно там прописане. Той, хто хоч раз в житті прочитав Mein Kampf, він просто підтвердить мої слова і підтвердить, що Гітлер це послідовно все реалізовував. Ну, я думаю, що в цій ситуації для нас постає завдання, як вписувати Мельника в нашу історичну пам'ять і що нам робити. Ми дивимося на європейську традицію останніх десятиліть, скажімо так. Насамперед, це дуже простий принцип. Треба принцип такий: не зашкодь. Не зашкодь. Тому що якщо ми відтворюємо минуле і хочемо подолати якесь минуле, яке неприємне, незручне для нас, то нам треба напрацювати якісь інструменти цього подолання. Це дуже важлива річ. І в цьому зв'язку я хочу підкреслити ще одну тезу, яка випливає з того, що сьогодні говорили мої колеги. Він не прокурор і він не адвокат. Оцю тріаду якби треба завжди тримати в голові. Історик – це насамперед дослідник. Він мусить, це його святий обов'язок, розбиратися у цій складній амальгамі минулого. І сьогодні на прикладі біографії Мельника, Андрія Мельника, ми бачили, що далеко не всі були прості ситуації в його політичній біографії, і були певні нюанси, про які ми можемо говорити. Але це стосується взагалі феномену українського націоналізму. Уже, напевно, ви відчули навіть сьогоднішньої розмови, що це дуже непросте явище, до нього треба спокійно підходити, пам'ятаючи, що в нас на дворі все-таки 21 століття, а не 20 століття. Про Мельника я ще хотів би підкреслити одну думку, і буду, можливо, на тому завершувати. Він сам не любив, як відомо, вживати слово мельниківці, але я вже так скажу, що значить для Мельника і мельниківців тут насамперед має бути просвічена діяльність цієї частини ОУН на різних етапах і просвічена дуже серйозно, звісно, відкидаючи чорно-білий підхід. Тут, значить, мій колега Сергій Кот дуже виразно він наводив там такі мікро, як кажуть, кейси історики дуже конкретні. Він показував яскраво на конкретних прикладах, що не так все просто було в історії. Але ми тим не менш, ми повинні якісь речі, якщо ми хочемо створювати біографію Андрія Мельника, зокрема, концептуалізувати. А коли ти це робиш, то тоді приховувати якісь темні, неприємні, шокуючі сторінки історії не доводиться. Тут інша річ, підкреслюю, їх треба розглядати в контексті певної епохи, відповідно до панівних в ті часи правових і моральних норм, і зрештою відповідно до тих ілюзій, перепрошую, які мало то покоління, і це ми бачимо на прикладах доль таких людей, як Олена Теліга чи Олег Ольжич, достатньо цих двох
харизматичних постатей для того, щоб сказати про складність того часу. І тому я би хотів, от якби те, що для мене важливо сьогоднішньої розмови, безперспективно плекати в історичній пам'яті лише ті сюжети, які ведуть нас, які запрограмовані на конфронтацію. От, зрештою, якщо історія вже чогось здатна навчати, то насамперед вона повинна навчати людей здоровій самокритиці і відповідальності за власні вчинки. Тому мені здається, тут для мене безумовно класичним прикладом є історія Єдвабного і ті публікації польські про Єдвабне і про нищення євреїв, і підхід в самооцінках, які були дані в тій відомій роботі. От тому я би хотів, щоб ці принципи самокритичності, самооцінки, відкидання будь-якої мегаломанії в усіх сенсах, в тому числі в історичних сюжетах, от це повинно бути визначальним. Завершуючи, я хочу сказати, що, на щастя, вже розпочато цю деконструкцію фальшивих і упереджених оцінок Мельника. Це не значить, що вони там десь зникають поза нашою увагою, але розпочато. І мені здається, що його біографія важлива ще з врахуванням одного фактора, я цим завершу. Справа в тім, що біографія Мельника, навіть з того, що ми сьогодні почули, вона є наочним спростуванням тверджень радикальних російських істориків, які вбачають в українцях не більше як етнічну химеру, що виникла в результаті духовно-психологічної культурної мутації. А українські історичні науки взагалі ці люди відмовляють в існуванні, розумієте? Тому от, чому я дуже хотів би, щоб в нашій серії «Політичні портрети», яку ми затіяли, наш інститут разом з парламентським видавництвом, була монографія, присвячена і Андрію Мельнику. Але для цього, і для того, щоб спростовувати те, що я сказав про ці російські оцінки, нам потрібні не гнівні памфлети, не репліки, не дрібні публікації, а нам потрібна повноцінна наукова біографія Андрія Мельника. І мені здається, що ось цей час повинен прийти, тут повинна бути просто, можливо, трошки більше сміливості. Я не кажу про кваліфікацію, це само собою, трошки більше сміливості від тих авторів, хто наважиться на таку роботу, на такий важливий крок. Дякую за увагу. Дуже дякую вам, пане докторе. Ну і перш ніж коротко підвести підсумки, я все попрошу до короткого коментаря пана Марека Войнара щодо цього питання, яке нам ставив слухач наш, щодо ставлення ОУН до меншин, поляків, євреїв, волинських чехів і так далі. Прошу. Я, звісно, не зможу сказати все про ставлення до нацменшин, тому що це дуже широка тема і, можливо, про це навіть і годину говорити, але хотів сказати декілька моментів про расові саме моменти в думці ОУН наприкінці 30-х передусім, тому що ми говорили про Мельниківське крило. Відомий діяч ОУН, редактор українського слова у Парижі Володимир Мартинець в роках 37-38 опублікував дві такі позиції. Перша це книга «Зуби і пазури нації», а друга це брошура «Жидівська проблема в Україні». І він там виразно поставив постулат, щоб українців і можливі способи відокремити від євреїв. І це був, на його думку, такий підставовий засіб вирішення цього питання. Крім цього, він обсуждав також можливість еміграції або погромів. Але ці дві методи
він вважав ненадійними. До речі, є дуже цікавий лист Мартинця до Михайла Селешка з лютого 39-го року, у якому він так більш відверто пише про це питання. Там навіть появляється така дуже радикальна концепція чистки, дати євреїв просто з Вахонів до Чорного моря у Одесі. Ну, тут, якщо йде про період Другої світової війни, я тут не фахівець, але, на жаль, тут наші колеги з другого столу могли би набагато більше сказати. Якщо можу ще про декілька інших питань сказати і маю декілька хвилин, був би вдячний, якщо ні, прошу мені перебити. Але до того... Добре, якщо коротка репліка, і, шановні учасники, якщо у когось ще є короткі репліки, то прошу підготувати їх, і ми будемо завершувати. Ну, я тільки хотів сказати, що думаю, що ОУН – це всебічний історичний феномен, і, на жаль, і на щастя, є підходи, мені здаються, до деякої міри вибірковий і підхід українських націоналістичних істориків, які хочуть бачити передусім визвольний рух, і також позиція моїх західних колег, для яких передусім важливий момент антисемітизму. І мені здається, що дуже важливі такі серйозні джерельні дослідження. Но, на жаль, через ситуацію, в якій ми зараз знаходимося, думаю, що і в Польщі, і в Україні грошей на це буде тільки менше. І якщо говоримо про політику пам'яті стосовно ОУН, то я ще раз хотів сказати, що на запитання Мельник чи Бандера я би відповів Коновалець, тому що це постать, яка загинула в 38-му році, і з ним не пов'язана більшість тих найбільш суперечливих питань. Думаю також, що треба було би подивитися на дуже цікаві постаті, так як, наприклад, Дмитро Андрієвський, який, до речі, був консерватором серед націоналістів, і мені здається, що це також цікавіші до деякої міри постаті, ніж, наприклад, Степан Бандера. І на цьому хотів завершити. Перепрошую, що... Дякую за позицію. Чи є бажання коротких реплік у ще учасників? Тоді я бачу, що і пан Сергій Кот, і пан Михайло Ковальчук бажає. Пане Михайло Ковальчук, давайте ви довше час. В мене така дуже коротенька репліка, оскільки тут мова зайшла про Андрія Мельника в контексті саме українсько-єврейських стосунків, то я просто хочу сказати, що підпис Мельника, причому це самий верхній підпис, стоїть на одній з перших відозв командування армії УНР проти єврейських погромів. Це квітень 19-го року. Там заклик протидіяти діям погромщиків, які визнаються ворогами української держави, ну і так далі, і так далі. І там вона підписана Андрієм Мельником. Це квітень 19-го року. Ну, це, так мовити, така деталь до його портрету на тлі доби і в контексті міжнаціональних стосунків. Дякую. Пане Сергію Кот, прошу, вас тільки не дуже чутно. Подивіться мікрофон, будь ласка. Пане Сергію, не чутно вас. Пане Сергію, звуку нема. Шановний пане Сергію, нема звуку. Взагалі. Не чутно вас. Ще раз спробуйте. Включіть і виключіть ще раз. Пане Сергію, включіть, будь ласка, і виключіть ще раз мікрофон. Так, попробуйте говорити. Не чутно. Не працює.
Все одно не працює. О, почув. А скажіть щось. Є. Дякую сердечно. Два слова. Ми знову тут попадаємо у пастку, коли є реальна політика, реальні вчинки людей, а є, скажімо, листування, де хтось висловлює свою якусь особисту думку, і, можливо, правильно і критично її треба об'єктивно оцінювати. А я просто ще один приклад додам до окупованого Києва 41-го року. Крім того прикладу, який я назвав з Романом Бідою, назву Олену Телігу і підпілля ОУН в Києві, коли вони взяли під опіку єврейського, українського, російськомовного поета Якова Гальперіна. Йому були видані в міській управі нові фальшиві документи, що він українець, що він не є єврей. І його взяли на працю до тижневика Олени Теліги Літаври. І один з останніх листів, відкриточок, які вона в Прагу написала у січні 42-го року, це вона пише про те, що Яша досить добре почав писати українською мовою і пише блискучі вірші. Ось відповідь про, так би мовити, реальне життя і можливі конструкції, які будуються. Олена Теліга загинула в лютому 42-го року, Яків Гальперін прожив до 43-го, і, на жаль, так сталося, що близькі йому люди здали його нацистам, і він теж загинув в 43-му році. Це реальна історія, на якій я хотів наголосити. Дякую. Чи хотів би сказати щось пан Микола Посівнич? Ну, на завершення такий підсумок. Я би хотів дійсно зазначити, що феномен українського націоналізму, який являв собі форму організованого націоналізму в формі ОУН, це є дійсно визвольний рух. І це нам потрібно дуже так визначитися в контексті більш широкому міжнародному. Якщо ми побачимо ці погляди на європейському чи світовому масштабі, ми побачимо, що, на жаль, чи на щастя, у нас іншого визвольного руху не було, і за українську державу не боролися ні комуністичне підпілля, ні інші нації, які в цей час проживали в Україні. І ця історія, я погоджуюся з професором Шаповалом, що вона повинна вийти з чорно-білих тіней, і наші колеги, зокрема Західні, повинні зрозуміти методологію, бо як і ми, інші, повинна бути дискусія, а в дискусії завжди відбувається істина. І істина, кожен бачить те, що хоче бачити. І історик, як особа, яка має внести відповідальність, як і лікар. Бо ті наші ідеї ми бачимо, які були в 30-х роках, всі думали, що Гітлер – це є не сповна розуму, але він втілив свої ідеї. Так само і тут ми повинні бачити, які ідеї, як вони працюють, і відповідальність, зокрема, і історика на цьому, що є. Зараз в Україні існує потужний націоналістичний рух, і так само ідеї, якщо ми прочитаємо, побачимо це, що було в 2014 році на Майдані, це, що говорить професор Грицак зараз і говорив протягом останніх 20 років, ми побачимо, що це є етап, який є. І наша істориків, зокрема, як місія, як лікарів, є мати свою відповідальність і доносити ті ідеї, які були. Дякую. Дякую. Чи пані Ганна бажає щось зауважити на сам кінець? Дякую, я погоджуюся з Миколою Посівничем і дякую за запрошення. Спасибі велике, колеги. Ну що ж, ми будемо підводити підсумки. Є одне ще питання, коментар такий, я собі дозволю одразу на нього і відповісти. Пан Сергій Девдик питає, пан Марик каже, що західні історики шукають передусім антисемітські настрої в ОУН. Хіба це не упередження? Ну так, якщо є якісь історики, які шукають будь-які там фокусовані речі тільки, то це буде упередження. Я думаю, такі є і на Заході, і на Сході. Люди, ну, звісно, хороший історик має уникати таких речей і брати ширшу рамку, і, як вже правильно було зазначено, послуговуватися складнішою методологією. Я думаю, пан Марек Войнар мав на увазі не всіх західних істориків, так? Я, звісно, маю велику повагу до дослідників Холокосту, але одночасно вважаю, що не можна обмежувати
цього важливого, дуже вважаю, що неможливо обмежувати цілої історії ОУН до цього одного важливого питання. Думаю, що на Заході часом так буває, і часом це є дуже вартні, дуже добрі дослідження, які навіть часто кращі, ніж польські і українські. Але завдяки того, що українські дослідники дивляться на ці справи дещо інакше, ми отримуємо більш цілісну картину. Так я би хотів сказати. Є різні наративи. Можливо, можна вважати, що цей західний є більш правильний, можна вважати, що ні. Я виступаю за відкриту дискусію, маю велику повагу до дослідників Холокосту. Дякую велике. Дякую велике всім нашим учасникам. Я сподіваюся, що дійсно ніяка політична кон'юнктура не відхилить нас від курсу на дослідження історії дійсної, історії, яка не боїться дивитися з різних боків, аналізувати складні феномени, спосіб, який притаманний цим складним феноменам, з різними оптиками, і відповідно приймати фінальні рішення. Чи взагалі, якщо можливі, взагалі фінальні рішення в таких речах, але в будь-якому разі на максимально широкому матеріалі. Я би хотів сказати, ще раз нагадати, що ми, звісно, обговорили практично всі питання і теми, які піднімали, планували обговорити, але кожна доповідь, вона тільки відкривала невеличкий вхід в ту проблему, які були поставлені нами. Всі відзначили, що дуже бракує наукової біографістики Мельника, і не тільки Мельника, але й інших постатей українського визвольного руху. Я хочу обов'язково наголосити увагу всім тим, хто дивиться нас сьогодні, що також в посиланні на цей матеріал на наших сторінках, в офіційній сторінці інституту, в соцмережах і з нашій сторінці нашого сайту інституту є також посилання на круглий стіл Центру дослідження міжетнічних відносин Східної Європи, з якими ми попередньо запланували цей круглий стіл, але потім вони вирішили окремо його проводити. Таким чином у вас сформується більш-менш повне уявлення про цю тему, якщо ви поглянете обидва ці матеріали. Всім нашим учасникам я дуже дякую за те, що ви знайшли стільки часу і стільки натхнення взяти участь в цій бесіді. Я сподіваюся, що ті люди, які захочуть розібратися в історії ОУН, історії Андрія Мельника, в наш матеріал, який ми створили сьогодні за допомогою цієї співпраці умів і часу і натхнення, допоможе. І це буде помічний матеріал для всіх, хто дійсно хоче розібратися. Всім велике спасибі, доброго здоров'я вам в цей складний час і з наступаючими святами, новорічними і різдвяними. Будьте всі здорові. Здоров'я бажаю. Дякую. До побачення. Пане